Алло, алло, алло. Блядь, ты зашел? А. А, Та пішли, подивимося, що воно буде. Ну да, подивитися, що воно буде, а потім вже і не фріла дав, тому що через 6 годин все рівно все заберуть, тому пофіг вообще. Да. Ну, блядь, в смітнику лазить, мені здається, в нього краще вийде. Та тут можна переробити в будь-який момент, так. Не розм'ютився. Так щось воно гучно все. Або налаштування не збереглись вчорашні. Я наче подивився, чи в мене там, в мене також могло дати щось. Ні, в мене не збереглись. О, блядь, я навіть тебе не чую. Так, де тут налаштування? Сеттінгіси, аудіво, мастер волюм. Тут все рівно якісь нормальні, тут щось, блядь. Celeste here. Some advice, Raider. Arc probes emit signals that you can hear Що from тут afar. не були. And if you see a Так smoke що в мене є? В мене chances are you хуйня. can trace it back to a crashed courier. Знаєш, я оце сидів, думав, чи вартує грати типу тих бабок. Ну, я додумався, що ні, знаєш чому? Ну. Тому що вона виглядає з одною картою, з тим, що зараз показано нам. Вона виглядає як гра безкоштовна, в якій ти будеш платити там за батл паси, за скінчики. Так ні, прикол же в тому, це воно так виглядає, тому що, типу, це бета-тест. Після Батя, у бета-тесту нас таку тут все хайлут. буде. Що буде багато карт? Воно ж все буде, бо Бать, блять, розмінував, перевіряй, блять. А як ти от це ролишся? Альт. Альт вперед. Блін. Але в мене альт і вперед включає цю хуйню. О, є, блядь, шит-регенератор маленький. Відрегенюсь. Типу, якщо ще буде багато карт, ще буде багато всяких штук, якісь режими будуть. То, блядь, може тоді граю. А, Аларт лутає, блядь. Та що? Та що в мене фрілут. Ні, все буде, воно ж якраз тут кріщуватися треба, давайте почую. Це ж типа спеціально тобі дали, щоб ти просто відчув гру. Там з релізом, звісно, все туди. Це вутерпам. Бать, це що? Ага. Нам не тут, це на вулицю закриває. Десь там. Ну, з тої сторони якраз стрільби йдуть основні. Звідси ми прийшли, походу. Ото звідти, куди ти побіг, ми звідти прийшли. Чи ми на стрільбу йдемо? Ні, на другий поверх іду. Тут же ж Control Tower, всякі ботики. Надо ж набої надо. Що буде як в мене, коли я вчора ліз. О! Хтось зламав мене бота щойно тут, ага. Ага, бачу, люди бігають.
по тобі? Да, в мене люди. Кай. В дверях отут. Ай-яй-яй. Ну я там одного зламав, але. Не виходь, не виходь. Ні, я гранату кидаю, щоб на них боти загрались. Я заложив на всяк випадок. Так, в мене щита нема. Добре. У мене є ще так кусок. Нас не... Ага, я спалився. Вони знають, де я. Цілять мене. Один біжить по коридору. Там два на мене дивляться. Один лежить. У мене КД. Влучають. Почти убил. Я лоу хп. Два лежат, два лежат. Два лежат, один остался. Зараз дай У меня швидко 8 цей. патронов. Давай, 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 регнись, жди. Один іде пікає вже. Да, да, Зараз да, я да, щит да, да. відновлюю. Я трошки его наколол. У меня три патрона. Де він? А, я убил всех. Изи. Это тоже были фрилодауты, пацаны. А ні, це не фрілодаут був. Ну, один из них точно был фрилодаут. Так, я регеню щит. Так, патроны. Тут 12 патрон твого калібру є в нього. А, этот был фрилодаут. А, у него какой-то пистолет был. А, А нормально. коли решта Зараз. ще здохли? А? Я кажу, а де ще здохли? Ну, в мене дивись, піді мною десь. Я правда не знаю, що збирати, я такий все. Аптечек не було у них. Ты аптечек там не находил вообще никаких? Не. Чи тобі на щит відновити? Не-не-не, на щит у меня есть, у меня нет аптечек типа хп. Ну, сейчас будем на фабрик перерабатывать. Что сделаешь? Поставив 18 фабрик. Тут в одному. Сколько? 18. І тут в типу є цей. Я не знаю. Чи мені Там взяти. фринж не работает. Так, я пошел хиляться. Блять. Що таке? Сорі, кнопку беру. Де там ти біля дверей відкритих лутаєшся? Похуй. Б'ють, то вб'ють. Все, я готовий йти на вихід.
А у нас тут выход где? Там. Let's head home at the Red Lake balcony. Либо мы пойдем на болото. Потом это. А тут що у нас 304 метри? Так. Как же он долго тканинками хиляется. Бать, це ти бейджик цей викинув? Да, так а шо? Якась карточка, бля, я їбу. Та й шо? Це я заберу. Давай, Охуєть. підійшись, блядь, один. Ой, яка тобі різниця карточки? Якщо ви зараз не зайдете, Відкром. вона потрібна, а там продати її ніхера не коштує. Так, нам би спускатись десь. Ну. Блять, а тут нема куди йти. Чи є, ну треба дивитись. Бо я там дронів закрив. Не, тут нема куди йти. Нема? Не. Ну, пішли через гору. А може от ти. Та от туди на вихід, так. Постріл чую на виході десь там. Угу. Я что-то подобрал, блядь, мне тяжело ходить. Нам пиздец. треба наверх чи на низ? А, нам треба на низ. Что надо выкинуть? Всё. Смотри аккуратно. Ага, мы на улице, окей. А, это мы сейчас прям в тауэре в этом, да, в контрол тауэре. Угу, угу. Где все жмахаются жопками. Пішли на цей, не знаю, в джунглі може. Выйти в джунглях? Ну там куди простіше вийти, ніж тут. Де простіше вийти. А там 7 хвилин залишилось, тут 12. Всі будуть сюди йти виходити. Ну, ми, в принципі, якщо ми добіжимо до тої хатинки, пам'ятаєш, як хлопці робили її ще? То, в принципі, що? Ми можемо тут спуститися і понизу пройти. І там, вон, там вгорі піднятися. Ось тут сходи є. Ну от чийсь зіплайн тут є. М? Чийсь зіплайн поставлений. Ні, тут є ігрові зіплайни. Ти перегружений? Угу. А дрон літає, так.
Сейчас я піднімаюся відразу. Шагай прилетить. Пішли. Ну, якщо хтось кемпить, то хтось кемпить. Ну, типа, що зробиш? Правильно. Угу. Ми все одно в фрілут. Бойці. І батький дрон летить до нас. Его лучше не трогать. Ти це йому скажи. Не трогай нас, будь ласка. Initiation. Зайшов? Е, У мене після файта залишилось 2 кулі. А, ну 14. Вот, а теперь, кстати, можно и... Можна і своїм лодом бути. Там прикол в чому, ти коли виходиш, ти можеш. Там, коли ти виходиш, ти заходиш в трейдерів, і є який трейдер. А, от, дивись, трейдер. Він твій фріладаут називається Lance Clinic. В клініку заходиш, і він твій ладаут, от фріладаут, може переробити на будь-який. І от там можна переробити твій фріладаут на Лутін МК1, який. Понял, не? Так, а где тут Метикс? Quick use. Продажи. Аж тепер можна вже і своїм іти, так? Ну, там, коли ти виходиш з фріладаутом, ти в клініці можеш переробити свій фріладаут, який ти виніс, да? На якийсь великий, типу там, Max Loadout Weight 50. На оцей, на Лутін МК1 там або ще щось. Де це можна переробити? Заходиш в клініку, в трейдерс клініку. Ну.
Там в грі бачиш усякі Only ці fresh комбатинг produce here. 1, And by лутінг produce, I mean 1, medical тактика, supplies. але ти можеш переробити свій фріладаут, який ти виніс, на будь-який з тих. Not an outspace in... А, wow. Ну я вважаю, що це от якраз саме така офігезна штука, що ти виходиш, переробляєш і ти перейдеш. Блять, а як розділити оці шилд-речарджери, блять? Не знаю, я себе 5 поставил, не знаю, как разделить, честно. Ти там що, куриш чи що, блять? Хто? Ти! В сенсі, а що? Я теж хочу, блядь, я сюди аж почув. А, у мене та електронку сосу. Я теж хочу. У тебе к'юнін мікрофон чи що? Чи Я к'юнін? просто поруч до рота був, щоб ти мене чув добре. Та ні, у тебе ще вчора просто звук змінився. А, може налаштування Діскорда у Q інші. Ну чек не може цей, як він, шумодавщик. Може, Десь. що дав. Не, не працює, може. Блять, і що тут, блять, брати з собою? Сука. Ноутбук, локбук. Що в сенсі? Я не знаю, я, типу, не можу розділити, я не хочу брати з собою шилд речарджерів. Для чого дві пушки? Чому не хочеш з собою брати Shield Charger? Вони тобі. А я не хочу, хочу взяти 3, а не 5. А. Помрем. Там можна скрафтити ще або купити. Так, репайр. Пластик, репайр. Фріладаут. Ну ти в курсі, що ці шилди, які ти маєш, там 74 зі 100, що їх можна пластиком перемонтувати. Які шилди ти пройшов? Ну от там, де в тебе оцей контейнер, Шилд? угу, його можна доповнити пластиком. І все. А, та в мене їх багато валяється, хай ламаються. В мене багато лайтшейдів валяється. В мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 флових в рюкзаку. І зброя. Вчора налутали, зброя теж лежить. Ну я нічого не налутав, бо я вчора майже все ходив в своєму лодауті. А, Блять, System трейдерс. Integrity Violation, Internal Anti-Cheat, Come on in. та Straight from Lance's Ой, clinic. блядь. Patent pending. Що було, блядь? Yep, go on and take it. Я не знаю, воно що-то на античіт ругається. Ka-ching, baby! Що йому не так? А. Щас.
Чё? Чё? А, блядь, сейчас здесь. Reminder, throwing outdoor voids natural privileges and privileges. Fountains running today. Well, but water's water. Let's not start asking questions, okay? Блін, наче все налаштував, наче все має бути добре, блядь. Знову якісь вийобуються, блядь, античіт. Чого?
It's hard remembering faces when people wear their helmets indoors. I'm all ears. If it whirs, beeps, or explodes, you'll probably find it here. Видали нахуй ти і ти все, блядь. Зараз так і зроблю, блядь, бо я тупо в гру тепер знайти не можу. Ага. Так, Arc Riders, Properties, Styled Files. Я не намагаюся. Manage, Browse Local Files. Pioneer нет. Easy Anti-Cheat. Installers, uninstall. Anti-cheat. О, вроде заходит. Hey. We'll put those to good use. Here's your reward. Так, можна запросик, будь ласка. Не бачу тебе онлайн. Так. Є. Ти вже. Кошмар. Окей. Окей, окей. Ти на зачіска ще. Красивий, красивий. Кінжан там ще спить, напевно.
А ти що, зі своїм лутаутом? Що, куди йдемо? Red alert, Raiders. We've spotted a harvester in your area. A queen is guarding it with her life. Можемо сходити на Swamp Water Treatment Control. And a very good plan. А я думаю, що давай пойдемо в Let's go to the гідропо- dome. ну, там, де є лут, або Let's go to water treatment control. або water treatment. Там багато дронів, блядь, я не знаю. Багато дронів. А нам по писту нужно где-то знайти суплай, який впаде, правильно? Суплай будь-де падає. Ну от. Просто можемо побігати, подивитися. А можемо піти на постріли, бо вже катка йде, ми запустились, вже 13 хвилин катка йде. Свотал, минув. Что-то как-то пустенько. И кто-то был уже залутано тут. Дрон на тебе за. Я побачу. О, тут є ця штука, яку кудись треба донести, щоб відкрити ящик. Находив того ящика там? А ящик? Ні, не знаходив ще. А, тут були. Можемо рухатись далі. Блять, ці кущі, які по дорозі перекатуються. У мене таке враження постійно, що це. Що ти там щось обискуєш? Угу. О! Виконали квест. Хочеш цю штуку поробити? Вона ж починає пиздець. Бачу типов, типи. А, ні, це не типи. Це... Там робот. Великий, та.
кто-то уезжает сейчас. Ой, к ним походу этот побежал, да? Что дронов багато. Ну нам, если уходить, то через свомп, то 2 хвилини залишилось на тому наверх. А ми ще навіть нічого не лутали. Не, стой. Где дрон зарился? Пошли серединку зайдем. Хтось стріляв по мені, чи що? Тут лутан. Де-інде ні. Что, у тебя? А хуй знав, там хтось бігає. Я шотган знайшов. Не надо? М-м. Бери, винесеш. An arc orbiter is en route. The safe would Єбать, я якусь золоту знайшов хуйню. to return to Speranza. I repeat, Кінетік конвертер якийсь, блядь. Золотеньким підсвічу. Блядь! Сука! Пизда ебана нахуй. Дам. Такие нужны, дам. Скільки там ще на болотах нас час? На болотах ще 9 Head over to минут. Central Swamp Lift. О, тут уже кто-то убивал типочка. Тут теж сказав, що були. Уже полутались тут.
Блядь, сука. Йобана інвідіївська хуйня, блядь. Коли треба, ти, сука, не вилазиш, а коли не треба, блядь, тільки так вилазить. Треба зараз змінити, блядь, швидкий запуск цієї залупи. А що в мене є Metal Part, це що я це розбираю. О, хтось виходить зараз. Ну як я маю, блядь, побачити когось, хто там виходить? Ніяк. Ну, тож. От, open. І хто-то там виходить, да? Смок. Забіг один. I got your call. Stand by. I'm sending the elevator. Що було? All raiders, we have Ark on screen. 5 minutes left. Go find a way home. I repeat, 5 minutes. Hatch open. Elevator's ready to go. Там вообще ничего не задали. Уже бежали, уже катка закінчилась. Так, квестик виконали. Visit the fuel depot, deliver a fuel crate to supply station. От это те, що... А, тут ще квест є. Destroy two arc enemies using any explosive grenade. What is it with raiders and arm wrestling these days? Destroy Yes? fireball, destroy Bang. bomb, destroy... You're one of the new. This Pharaoh should take a fireball out in one shot. Just don't let. Бачите, які нам Raiders have long reported peculiar-looking crate. If you spot a crate, deliver it to... Feel free to browse. I heard room excellent. Take these new grenades out.
5000 коштує ця золота хуйня, що не що. Це якась для зброї. А якщо ресайкл, то хуйня. А як понять експлозію граната? Це що таке? Експлозія. Вибухова. А. Explosive damage. Dealing explosive damage. Covering an area fire. Explosive damage. Ось оце треба мені для квестика. Detonates on impact. Так, я готовий, зараз прийду. Чоріон, а ти ж. Не, ми чекаємо на Вікінджана. Що сорі? Що не граєш в сталкера? Тоді як пішов, так і пропав. Блять, зачіски лайна нахуй. Не може то бути проектом хуйні, тому що один з ліпших проєктів, які є. Ні. Я ж кажу, чекаю Вікінджана. Хто чекає Вікінджана? Я чекаю Вікінджана. Де? А ну чекай. Це що, блядь, були карти? Типа, оце все будуть карти? Да. Мало. А де ти чекаєш Вікінджана? Коли він прийде, блядь, піздець, де я його Чого? чекаю? Щоб грати? Піздець, Лавер, що за дурні питання, блядь? Я зайшов, ти кажеш, Оріон, чекаю ну, Вікінджана. блядь, я не тобі кажу. Може, А, я з чатом, все. блядь, А спілкуюся. я що проти? Я ще й перепитав, що ти мав на увазі. Ну я тобі відповів, що чекаю Вікінджана, блядь. Щоб грати. А він прийде Як ти моя зачіска, блядь. до кінця і скаже, що ладно. Та я побачу. Їбали, якісь, блядь, уродські персонажі, блядь. Дивишся, ригати хочеться, блядь, на них. Втягни шолом. Ну все рівно, блядь, їбало, блядь. От, блядь. Та ти зі спини на нього дивишся, наша тобі, яка тобі то різниця. Як мені гра, Тема. Угу. Ми, коротше, біля резиденції. Ну, Did you ладно, bring those після grenades, резиденції Raider? полетаємо. My new designs look great on paper, but I'll need someone to chuck them at some machines to know anything for sure. І на другий? як мені гра поки що наразі виглядає як гра безкоштовна. Як гра, за яку нема поки що за що платити. Її ціна, блядь,
гривнів 500. Ну, ні, а я не згоден з тобою. Ну а за що? Добре, за що По платить? зовнішньому Окей. вигляду, по атмосфері. Ну, одне й те саме робить, блядь, добре. Тут, блядь, не зрозуміло, що буде взагалі в цій грі. Режими ще будуть якісь, що буде одне й те саме. От. Ну, будуть купа мап. Ну, типу, я би за цю гру не заплатив стільки грошей. Я вже заплутав. Мені все сподобалось. Щось луту небагато в цей раз заспавнилось. Полутать. Ну, все рівно я вважаю, що ця гра не вартує цих грошей. Тут немає ні сторі моду, блядь, ніхуя нема. Є ігри, які ти за ці самі бабки купиш і сюжетку будеш мати, блядь, і онлайн частину. А тут стопудово будуть, блядь, сезони, будеш ще за сезони башляти. Вони все рівно будуть заробляти на тобі бабки. А, вона типа красива, але ця вся краса через замилену графіку. Через що? Замилена графіка. То тут вона красива, ну, але далі, ніж от 50-70 метрів все замилене. О, це тут де той нас літачок роз'їбав. Boss, there. Це він? Це не він. Ні, це маленький, але нам треба їх вбивати з експлозів якої-небудь фігні. Я взяв А гранат. дивись, який ще великий є. Аж це маленький. Ей, я на нього не дивився. Що, дурне? Ну, як нам? Ми його не вб'ємо, тікаємо, блядь, нам. А звичайно ж це ПВП, тут що є ПВЄ режим. Ми ж на нього не дивились, що він на нас загрився. Все, вали свою дорогу, сталкер. Наче відхитався, ні? А напевно. Бляха, я вниз впав. Да, підійшов до краю і заслабився. Так, а куди ми йдемо? Та пішли тут сюди низом погляємо, ми тут майже ніколи не були, подивимося, що тут. Часу ще багато. Може когось зустрінемо. Тут набоя. Some medium ammo.
Мене напрягають ці кущі, які. Понял? Угу. Які буває літають. Так, в мене контакт, походу. Отут. In there. Так, є, два. Ну, щось на них дрони не агряться. Вони всередині були? Ні, на вулиці. By the domes. Вони загрались на когось. Це ти гранату кинув? Так. Один з них всередині сидить. Ага, бачу, один на вулиці. А як не йде, бачу. Ось тут. Look there. There. На мені. А тобі дрон? Два Тіп. дрона на тобі. На мені просто. Блять. Йобані дрони, всередині сидить чмо, блять. І за цією штукою ще сидить. Куда ти побіг, там два тіпа. Пішов. Я ж тобі казав, що за тою штукою два тіпа, блять. Ну у меня дрон просто стигерит, я ничего не могу сделать. Або, блять, якась залупа тупо, блять. Но у меня просто дрон. И на них дроны не агрятся постоянно. Здавайся, що ти лежиш. А я не хакер. Что-то, блядь, я 3 раза шокнул дрон в спину, пока я с типов дрался, и все, я игра крашнулся. Залупа якась. Чуєш ти, блядь, не пизди нахуй, не ПВП стрімер. Ти бачиш, блядь, що, сука, блядь, тіпа, блядь, два тіпа бігають, на них два дрона тупо літають над ними, не стріляють по них. Я йду їх пушити, блядь, мене, блядь, стріляють нахуй. Завали їбало, блядь, злився як лох, нахуй. Піздець, блядь. З одної сторони два тіпа, з іншої, блядь, два тіпа, блядь. Зараз, блядь, дам бан, нахуй, підеш хуї пінать, блядь. Просто пиздиш тут, блядь. Завали їбало, блядь. Я бачу, яких дрони їбашили. Дрони їбашили перший склад, який я почав їбашити. Потім я почав пушити другий склад, а з сторони, блядь, мене заїбашив третій склад, блядь. Що ти, блядь, пиздиш тут, блядь? Мамкін, нахуй. Знати хто, блядь. Ой, блядь, іди нахуй, блядь. Чуєш, я, блядь, тобі буду щось, блядь, терпіти, ти, блядь. Залупа їбана, блядь. Навчись, блядь, спілкуватись. І тобі теж, блядь, нахуй, на 11 годин, блядь. За компанію, блядь. Два, нахуй. Кіберкотлети дві, блядь. Ти на них увагу звертаєш, блядь. Нехуй писать, блядь, що я вон, блядь, нахуй, блядь, тоді пише. Своє гімно висирає, блядь. Хай де мамі, блядь, висире своє гімно, блядь. Я, блядь, ні до кого, блядь, не ходжу і своє гімно нікому не висираю, блядь.
Не розказує, хто як грає, блядь, чи як не грає. Що ця мавпа, блядь, має тут ходить мені висирать, блядь. Хай де дивиться PvP стрімерів, в чому проблема? Хай просто йде нахуй, блядь. Умніки, блядь, всі такі піздець, не в'їбати. Сорту, ну... Блядь. Я, блядь, тобі, ну, блядь, це ж не тобі пишуть, Лавер, не звертай уваги, блядь. Ну, конечно, блядь, не звертай уваги, блядь. Дить, блядь, там злорадствує нахуй, як той, блядь, долбойоб якийсь. Та ти ніхуя не втратив. Через 6 годин усіх через 5 годин усіх все Я не через те, що втратив, я то, що, блядь, я сам пушив, блядь, 3 йобаних, блядь, сквада, на який, блядь, ні на один, ні на другий, ні на третій дрони не агрились, блядь. Хоч вони, блядь, сиділи під дронами, блядь. А я виходжу, мене дрон пиздує, блядь. Коли заходиш в хату, то дрон не, ну, дрон, типу, не залітає в хату. І тих, хто, типу, сидить в хаті, вони і забігли в хату від дронів, типу. Що таке, що, блядь, щита нема нахуй. Рейтленд. Сука, заїбали, блядь. Ніколи не розумів людей, які, блядь, заходять і розказують, як хтось, блядь, має грати, чи як хтось грає, блядь. Я заходжу на стрім, блядь, щоб поспілкуватись нормально з людьми. Або подивитися, блядь, на гру. Жан, заходи, блядь. Ще 5 годин, нахуй. Та ні, може собі хай грають нормально, але нахуй писать комусь. Ти заїбав, ти кожен раз слушаєш той коврик для мишки. Що роблю? Та я не тобі, я Кінжану кажу. Shani. А що він робить? Remember, Raider, Слушить коврик для мишки і робить каву. deliver it to a field depot so we can try to crack it open. Ховай його, блядь, десь, не знаю, під подушку, блядь. Єбать, який тут робот. Коротше, тут є ключі крафтові, і можна виходити через хедж. Це як персональний виход. Ти як юзаєш якусь карточку, а можна мені теж каву дати? Юзаєш персональну карточку і ти можеш вийти. Ховай під подушку коврик, заїбав. Сходи. There, by that building. Типу, це, як на мене, це не PvP проект. Він не відчувається мені, він як PvP. Тупо, блядь, PvE. З нього ще може бути більш-менш нормально. А PvP, блядь, це от. Це то саме PvP, як, блядь, як в Daisy, як в цьому, блядь. А якби від першого обличчя, то що, блядь, я згоден. А від третього.
Пам'ятаєш там, де ти вчора вилітав? Де ми чули типів? Щось підбираю синеньке. Може можна добити. Тут куча всякої синій фіні лежало. Для чого воно непонятно. Хай буде. Павербанк тобі треба? Жалко. Тут не знаю, якби Дюна виглядала якось так. Піздець, тут одні якісь ці цінні матеріали всякі для компів. Ось такий пиздатий рівень тут зроблено, не знаю, як на мене. Що там на вулиці? Там з того боку наче ще й двері відкриті. Мені здалося, що я чув третій крок. Кого чув? Третій кроки, когось іншого. Ну, над нами може бути. Куди йдемо далі? Пішли далі, в Тавер. Це ми куди? Це в Пайплей Tower, що подивимося. Що це? Магніт. Магнет. Для чого не понятно. Ух ти, я-моя. Це турель, там турель. Як вона має так? Все? Тепер все. О, тобі зарахували дестрой турель? Угу. Це вниз. Пішло вгору. Зліва двері. Що тут у нас? Ага, це на вихід на вулицю. І це на вулиці. На вулицю, да? Ні, ну по вулиці я не хочу йти. Я на сам низ спустив. Я реально як це як спонжики, блядь, губка Боб нахуй. Я дуже легко впитую чужий негатив, і мені, щоб від нього позбавитись, мені треба його, типу, кешбекнути комусь нахуй. Тоді мені, блядь, легшає. Так, щось там, блядь, падає, летить, ви поймеш, що ти там робиш? Куди ми йдемо? Назад вертаємося наверх і через верх і скидемо. Ну нам треба туди. Там вся двіжуха. Нам треба ще отакі алайки взривати експлозив гранатами чи ще якоюсь. А хто тобі таке сказав? Вони самі вибухають по собі, блядь. На ні, нам для квеста треба їх взірвати чимось. Те, що вони вибухають, то добре. Нам для квеста треба їх чимось зірвати. Здорово, Лен. Я ще спробую одного заграти, може зарахує. Іди сюди. Да не, ну нифига ты играть не умеешь. Ні, це не клон Division. Та, нам пізда.
Зараз нам пізда. Полетів. А ну нахуй. Серйозно? Блядь. А у меня же ничего взрывательного не осталось, да? Понятно. До свидания. У мене лишилось зривательне, лавер. У мене тут 2 дрона в дверях. Де? Блядь? На низу, а ти де? Ти на горі, саме я внизу. Я тут заграв пачку дронів. У мене є гранат. Класно. Іди кидать будеш гранат. Де вони? На виході. Зараз, тільки прицілься добре, зараз я їх загрю, зараз. Зараз прилетять, дивись. О, бачиш, зарахувала. А є ще одна. Сюди, все. Та чекай, блін, стій заді мене. Блядь, дивись, ухилився, блядь. Блядь, ухиляється, сука! Ти зараз поврив, ніхто. А похую, блядь, вообще. У мене, блядь, відкривається меню цього GeForce їбаного, блядь. А є граната ще, чи нема вже? А нема, блядь, нічого у мене вже, все, блядь. Ти бінтов дай? На ти бінта. Оце вроді якийсь гарний. Hey, herbal bandage. Over here. Що за блядство, нахуй підніми, блядь, дебіл. Такий. Цих зарахували. Зі строю хор не зарахувала. А де тут щось полутать, блядь? А це коли ми так домовлялись, що це буде новорічна гра. Що? Що ти не мені, Лар? Ні, не тобі, не тобі. А тут на бабки розводяться. А, типа, щоб купити к'юні гру? Ага. Скажи Animal Crossing. На свій чайн коштує 3К. 2500. Тебе які патрони? Лайт? У мене хе. А що? А нічого питаю, бо знайшов якихось лайт патронів, нахуй мені не надо. Там, коротше, ну... Ой, ох, це що за було таке? Якийсь так якби скан пройшов. У мене 10 набоїв залишилось. Посраться ти, на. Я, блядь, не агресую, чого ви, блядь, оцево, я просто... Ще раз пояснив, я дуже легко... Я людина, яка дуже легко отримує інші емоції від інших людей. Якщо вони негативні, мені треба від них позбутись. Позбутись від них я можу тільки отак, як я це роблю, і все. Я не агресую ні на що. Та ні. Вихід, пішли нахуй на вихід, блядь. Вихід десь тут недалеко має бути, я точно знаю, я тут виходив. Під їбаними дронами. Ага, хуй, тут. Там 3 хвилини. А нам не треба було піти, от пам'ятаєш, на якусь місію? Філд-депот, пам'ятаєш, що А тут? от це якийсь Отут. рандомний філдепот, який нам нужно знайти, розумієш? А не Це оцей? той філдепот. Ну, а ми там не Пішли були, звідки ти перевіримо. знаєш? Пішли перевіримо, блядь. Але я не думаю, що то воно. Ні. Якщо людина починає мені якусь хуйню виписувати, значить вона не поважає мене. І все, блядь, і that's why I hate this shit. Що, Оріону дав бан на 12 годин, нахуй. За що? Що теж там щось підпизджував мені під руку, блядь. Не так попав, блядь, не знаю. Ну, бо, блядь, я хотів О, дати... Це він. Ну, блін, я хотів дати тому типу... Філдкрейт. Треба, коротше, десь філдкрейт знайти. Це от оця штука, дивись, це оця. А я, блядь, полутаю, ти лутаєш, і я лутаю. Яка ця? Ні, це не ця, нам треба. Ця.
Да, сюди треба Delivered Field Crate. Ну от, Тільки треба field її crate знайти. знайти. Ну, Зараз знайдем, чи ти очкуєш, блядь. значить це Field Depot, це ж таке. Де той Field Crate, блядь? Він десь на землі должен валятися? Так. Чи що там? На землі валятись має бути. Будуть набої, ні? Тут можуть бути набої. Ні, я просто хотів спочатку дати лут на пару годин, типу, а, блядь, попав під руки мені цей Оріон. А я не маю коли йти його там розм'ючувати, він так іде зараз грати в гру, йому похую, він заходить раз на рік, блядь. Вона десь отут має бути, десь на території, ти не бачу, де? Та дивлюсь. Або тут, або ви. А, я знайшов. Да? Стоїла? От вона як Стоїла. виглядає, дивись. Ага. Що, ага. Кажу, дивись, отак виглядає. А, пішли. Потягнуло. Мене, правда, мене... Павер дрон, блядь, летить. А, нема, ракета, блядь. А. Ні, якби вона коштувала 800 там, гривень, я би ще би її купив. Ну, блядь, за такі, блядь, бабки. За 1,5 штуки, ні. Чи 1200? О, Які 1200? Your crate, Raider. колектор We'll see if вартиться. this time's finally the charm. А? Які 1200 вона коштує, алло. А ти хочеш делюкс-версію? А то ж, блядь, короче, я що-то не поняв, блядь. Візьми, тут є 20 на твої цей, на твою пушку. Давай. Давай. Ну, 1200 гривень коштує. До нас дрон летить. Є гранат у нього Та кинуть? є от цілю, блядь. Давай. А, ні, в мене медіум. На. Хорошо було, плюс ще квестик. Та ти шо? Блядь, Сюда. Квестики. пішли на вихід, нахуй. У мене 10 набоїв досі. А, тут 0. Так як, там же ж я скинув, тобі були великі. Та ні, мені медіум потрібно, а ти мені хеві. А, блядь. У мене медіумів, я тобі можу 31 кинути. Все, ауто. Збив? На. Да. Мені трошки. О, та ти що? Ти мені сказав хеві, та я, блядь, так і думав, що в Та тебе я хеві. переплутав. Ну, що, блін, другий день грається. Ну, блядь, 1200, Ти дивишся, блядь. Я подумав. Вона 1100 з чимось коштує. 1700 з чимось, то делюкс. А що мені показувало Зі скінчиком. 1500? Ні, 1100 з чимось вона коштує. Там закрився вихід, ми там не Угу. вийдемо. Нам на болото Тільки- треба йти. Head home at the Red Lake balcony lift. Або 600 метрів бігти. А на болото. Central swamp lift. Тут нас. На болото, Ну ну, там 8, там більше хвилин є, там більше шанс. То спускайся, пішли на болото. Чи можна сюди піти, блядь? Куди йдемо? Let's head home at the Central swamp lift. та пішли ж ти ближче. Тут де 7? Home at the Red Lake balcony lift. Там, де... Там де 7 хвилин. Да. Там де 7 хвилин пішли. Буде PvP, то буде PvP. Та, блядь, походять на то PvP. Головне, щоб, блядь, не було дронів, які тебе пиздують, поки ти там PvP-шиш. Ми квестики зробили, я задоволений. Я не випадково по звичці пішов в фрілуті, то я взагалі задоволений. А, понятно, блядь. Понятно, чого він так роде. Угу. Ой, блядь. Ні, треба обходити цю штуку. Ти що? Це найпотужніший арк на цій той. Вже загрався.
Блять, а можна їм зарядити нормально, блять, всю обойму, блять. А це пізда якась, блять. Це не пушка, це, блять, дерьмушка, нахуй. Заряди, сука, блять, повну обойму, блять! Гандон парилий, блять. Дві кулі він, блять, зарядить і дивиться, сучара єбана. От диви. Раз, два, три. То, бабі сраку підітри. Курва. Лавер, блять, що відбувається, нахуй? Нема набою. Ну що він не дохне, скажи нахуй, блять. Давай, я його відволікаю. Ну, блять, не дохне нахуй, блять. Йому вже всі пропелери позбивав. Стріляй по... О, да. Пізда, два дрона нас чуть не вбили. Та що зробиш? Блять, два нуба нахуй. Ти і я, ти і я. Зато в них мають бути наші набої, ті, що нам треба. Да, я побачив, да, клас були. Блять, а що такое нахуй? Да, були 16 набоїв. Клас. Якраз на PvP вистачить. А на що тобі більше? Та я ж кажу, на PvP вистачить. А на PvE нет. Я не знаю, що ця пушка якось так по-тупому заряджається, блять. Ратлер? Чи яка? А, блять. Ну, два зарядить, блять. Що Ну, я... тобі треба просто нажати R і чекати, поки вона повністю його дозарядить. Бо там в нього, типа, ти ж бачив, що там є як загрузка An arc набою. orbiter is en route. The safe window is closed. Ой, блін. 10 minutes to get out of there. I repeat, 10 Кого мене зустрічали, Кром? Що ти ото, блять, вигадуєш, нахуй? Тоже, блять, хочу в ряди попасти, блять. Сьогодні, блять, я щедрий на бани, нахуй. На годину дам, блять. Мені не шкода. Жан, блять, п'є каву, міг би зайти в Дискорд та й попиздіти, блять. Сидить там. Не підказуй, нахуй, бо теж зараз дам посрати, нахуй. За просто так, блядь, зайшов. Що там налутав? А ну признавайся. Дальше Та ще нічого, відкривають. Я зараз залутаю, диви. Оба. Я, блядь, тут стояв, життям рискував, а він, блядь, Ну, до нас дрон прилетів, пахую, блядь, просто. я з'єбуюсь, блядь. Та ні, йден ж нахуй. Так я ж тобі лишив половину луту, куди ти тіпався, блядь? Та, блядь, на мені 2 дрона. А, я поняв, блядь. Я кудись і ще 2 дрона, блядь. Охуєнно. Пішли в хату треба, блядь. Якусь. Біжи, не зупиняйся. А куди біжи, блядь? Нам пізда, не лагер. Мансуй, мансуй за каміння, хвай. Я впав, блядь. Зроблю. Так, конечно, хлопці, ні, не сьогодні, блядь. Швидкі ноги пизди. Так, блядь. Рядовий Брайан впав. Та бо ти, блядь, загрив, там 2 з одної сторони, з іншої, та йди заникайся, блядь, куди ти біжиш? Я доповзу! Іди заникайся, блядь. Тебе зараз виїбуть. Нормально, живемо, блядь. Хілімся, зараз я. Да, блядь, це якраз оті, яких ти розмансуєш, яких, блядь, хую б'єш. Лавер, блядь. Все, патрони закінчили, блядь. Де зараз. Могила. Долбойоб, блядь. Поповзли на вихід, блядь. А, ну понятно, блядь. Да та тобі похуй, я, блядь, по своєму луті пішов, блядь.
Я тобі, блядь, дам. Ой. Ору. Просто нахуй ти їх загрив, блядь, і мені не сказав, що з одної сторони вже. З одної сторони вже жовті були. Supply drop залутали, розумієш? Вони загрались, коли ми залутали supply drop. Вони не загрались, тому що я в них постріляв, або криво на них подивився. Ми що робимо? Пукнув, блядь, в їхню сторону. Пукнув їх, да, та-та. 100%. Кажу хлопцям. Я виходжу, там вже, блядь, помаранчі. Я в другий бік, там теж вже помаранчевим світять в мою сторону, в твою сторону. Я, блядь, хуй його знає, де я є. Так, Handled it, та haven't ну. we? Thanks. We can always use more crates, by the way. Our Oh, attempts to don't open them have so far. Did you do the thing? New grenade design stood the test, huh? Fire I can already think of dozens more improvements. Ти диви, скільки там квестов наваляло нам. Кошмар вообще. А це нормально? Типу, воно так і має бути? Стільки квестів. Душений був. Нам Fireball треба знешкодити. Destroy an arc using if. Що? Destroy an arc enemy using a Fireball burner. Що це таке? Fireball burner. Fireball burner. Що за Fireball burner? Що вони розмовляють? У мене синій щит, поставлю собі синій щит. You good? Інжан, ти йдеш? Once an elevator's closed, we're not opening it back up for anyone. I'm not opening this door. Just tell me what you want. Grenades, gadgets, and other stuff here. Feel free to take a mint on your way out, too. Не знаю, ладно. Fireball Burner, це тобі не ним треба вбити, а його треба вбити. Це, коротше, такий є Fireball, він їздить по землі, ти його вбиваєш, він вибухає і горить, напевно. Чорний такий, да? Так, чорний. О, я знаю, де він такий I've usually got plenty in Ну, stock. там, де ми завжди лутаємо ту будівлю, блядь. Don't forget about searching the drones after you take them down. Великий чорний. Це ж не маленький, правильно? Нам треба великий чорний. Ще одну без мене 100%, блядь, я стяти. Кінжан, давай, блядь, пришвидшуйся. Поки піду під дзюрю, ти вже маєш прийти. Нічого не знаю. А нам там недоступно, що воркшоп апгрейди якісь, ні? Ойл. Simple parts. Може купити можна? Не можна. Не можна. Are you ready? Да. М? Ти
Дивлюсь гранати, які взяти. Ладно. Коротше, строїли. Як нахуй ті гранати? Готовий. Так, зараз. Блять, хто там замість мене в дюні би піска мені назбирав, га, блять. Та зараз щось будеш створити кусок. Угу. Блін, я взяв снайперку, хотів, щоб на цих, блядь, дронів. І ти взяв снайпер. Швидше. А ти взяв? Боже, блять. Тоже взяв. Ай на свої, будь, блять, ППшки, блять. А в мене є снайперка і ППшка. А. Я дві зброї взяв. Блять, залупа. Але отут якраз шарики є. Ладно. Shawnee here. Keep your wits about you, Raider. Та це нам великий якийсь шарик потрібен, я не думаю, що нам маленькі шарики. Нам маленький треба шарик. Що подивимось? Що це ти кульнув собі? От для стаміни. Хуя собі, а що це там для стаміни таке ти кульнув? Та я... Блять, два дрона тут. Походу загрались. Тає, блядь. Один уже. Нахуй отсюда. Нахуй отсюда. О, квест якийсь виконав. Нам же ж треба цих роботів вбивати там на якийсь квест. Щит віднови, та без щита нема. Навряд. Там же хтось стріляє зліва, згори якби спускатись. Вона? Ні, по цьому дрону, бачиш? Ви... Бачу, а ось там десь стріляється, походу. Та-та-та-та. От, дивись, бачиш, прилетіло десь сюди летить в Вже нашу. по тобі прилетіло. Ні, не по мені, вони мене не можуть бачити. Це ти взірвав щось? А, я камеру зірвав на вході. А отут мають бути ці шарики, хуярики. І тут має бути ще цей турелька. Турель там вгорі. Ну, давай турель не агрить, пішли подивимось. Не агрем, ні? Нам її не треба вбивати? Хай залишиться. Ми потім почуємо. Хоча може і треба, пішли. Значить турель треба ще одну, да? Завалив турель. Ну ладно. Тихо. Є хтось ходить, чуєш? Ну тут двері всі відкриті, якщо що. І якраз турель не вбивали вони. Отам десь, бач, з протилежної нам сторони вони. А, ну тут уже катка, типа, идет. Цікаво. Ти на картонах лазиш? Ці двері можна зачинити, але тут уже теж залутано.
Може то робот якийсь там ходить. Що то було? Бачиш, це не цей шарик. А я і не казав, що це цей, там є такий чорний, що їздить. Ну. Здохли чи що? Тут уже залутали, як я Я сказав. бачу. Ну, звісно, не все залутали. Якусь фіолетову фігню. Сліпі, привіт. Фоточку. Бандажик, сюда. Sport Control Tower K. Знайшов. Де це, О, блядь? тебе є другорядна зброя? Не. На. А на що мені воно? Дробовик бери, що наша? Там лайтамо скинув на землю. Дивимося по мапі. Тут вже виходу нема. Ну нам вгору треба йти. Let's head home at the North Complex elevator. Їбать, 700 метрів. Да. Бо тут уже. Ой, сорі. Опа. Тут же ці. Дивись, десь тут має бути штука, щоб відкривати цим. Отут, бачиш є? Тут? A field crate, here. А, крейт десь має бути. Не бачу. Ну тут вони рясно залутали все. Ну і залутали, хто залутали. Да, нам треба далеко йти, бо у нас 11 пішли. хвилин. Ми зайшли вже в катку, яка йде. Під нами виходу вже нема. Тут у дронів багато. Пішли виходити. Тут 12 патронів є лайтаму. Та ні, в мене багато. Ми можемо, в принципі, ні, ну на болото. Ну там на тавері до сих пор двіжуха. Вони підуть або туди вгору, або на болото. Зараз Куди я... біжиш? Тут дронів вони багато побивали, дронів лутали. Тут якраз в дроні вже ж падають оці Arc Power Cell, з яких можна робити
return to Speranza. I repeat, 10 minutes. А, в мене зависло, не заряджає зброю. На нахуй, сука. Ну йде ця хуйня впала. Мене в той бік іде. А веди, я зараз ти просто лутаю, тебе дожену. Не знаю, блядь, якщо... Тодо, я не знаю, тому що... Блядь... Єбать, лавер! Пізда! Що? Пізда, на мені 2 дрона! А? 2! Ну диви, ну я ж, блядь, відстрибнув, ти, сука, єбана, блядь! А це піздець, це від них не можна ухилитись, блядь. Блядь, ще й не влучаю, блядь. Можу добити цього, що підмогу викликає. Нам пізда, лавера нема. Ти нахуй, блядь, ебуча гра, блядь. Лавр, що там в тебе відбувається? Знов кікнуло? Настільки був інтенсивний батл у нас з тими дронами, що мене, блядь, комп перезагрузився. Що, блядь, не так з юніним компом вообще відбувається? Та я хуй знаю, що вона з ним робиш. Блядь, вірусяк, напевно, що я їбу там, блядь. Я не знаю. Треба ремонтувати. Не ремонтувати, треба діагностику провести, а не... Ну, так. Поможи мені, я тут, блядь, всі хілки вже проїбав, блядь. Зараз. Я тут, блядь, вже не знаю скільки дронів, блядь, пушить. Тебе нема, блядь. Далеко? Десь. А біля тебе, я тебе охороняю тут. Ага. Тебе дрони їбуть, я тебе хілю, мене вбивають, тебе хілю, блядь. Ай. All Raiders, arc on screen.
Нас 5 хвилин до виходу! Звуки чую. О, ніфіга. Ти досі цього не бити? Якого цього, блядь? Їх 3 нахуй було, блядь. Якого цього, блядь? Якого, блядь? Їх, блядь, прилетіло 3 нахуй. Є чим ще ти чаржити? Нема. Зараз. Зараз буде. Є вже чим, не переживай, є. Ще 2, та ви Та що? я от що тобі кажу, блядь. Та ти що, ще 3? Та ні, нам тут жовто. Короче, не можна їх гантити. Будемо знати на майбутнє, бо це жовто. Тут просто літає одна хуйня, яка викликає підтримку, і все. Чіпусь. Пофіга. Йди ти нахуй, я, блядь, хочу в нього кинути гранату, блядь. Сука, я в'їбу зараз цей монік, блядь, не бачу, куди кинуть гранату, блядь. Бо не бачу просто дрона перед собою, блядь, бачу... Хуй. Все дуже погано почалося з того, що тебе кікнуло, блядь. Так. Ну, блядь, що? У нас вихід один лишився 2 хвилини, і ми туди не добігаємо просто. Серйозно? Ні. Ну. Ніяк. Погнали, просто біжимо тоді. Ой, блядь. Head home at the North Complex Де? elevator. Добіжив? Скільки метрів? На верхній. Там 2 минути осталось на верхній. Ну давай, тут я їбу як бігти. Напевно, що поверху. Біжи, якщо перший біжиш, викликай, бо я просто хилюсь ще по дорозі. I repeat, 2 minutes. Та якби знати, як бігти туди. Або понизу, або по горі. Отак як зараз повертаєш, ось біжи туди. Отут і піднятись вверх, чи є якось. Немає змоги. Але можливо тут люди чекають. Що ми високо піднялись? Чи треба обійти по колу? Обійти по колу. Ні-ні-ні. Не шарять ці місці. Блять, треба було ще вище підніматись. О, фаербол зато задестроїли. Єбать вас. Ми все, ми не вийдемо. Просто коли тебе кікнуло, на тебе загрився, прилетів дрон, який викликає оцю підмогу, блядь. Я почав по ньому стріляти. Ну, типа, кажу, лавер, поможи швидко його вбити, бо зараз нам пизда буде. Ну да. А я не ловер. А тебе нема. Я по ньому 2 рази стрельнув, а він, коротше, високо дуже сильно піднявся і кинув 3 шашки, типу, викликав підмогу і все. Ну да, понятно. Ой, блядь, а що я... О, А все, це нас поховали з тобою.
Зато кінжан вже Я може зато заходити. Зато я от знайшов якогось Хорнета, чуєш? А хорнети це оці броньовані типи, які тим шоком Ні, я маю стріляють. на увазі, що я знайшов того. Фаербол я вбив. Ну, Квест наш. і 2 хорнета ми йобнули. Так, що тут у нас? 2 з 6 когось ми там вбили. О, Де, блядь, сидить мовчить. Квестик, Блядь, якби дав, блядь, тим ковриком, блядь, по голові нахуй. Request a supply drop from a call station, loot a drop. Loot a supply drop, окей. Боже. Пугал я, Та, попай тупо, кактуси! Все, що в мене є, це він приніс. Хто? Півень? Півень, та-та-та. Півень, тільки не кажи ото інше, блядь. Добре. Півень, та. Охуєнний півень. Респект півню. Took you a while. Made it back, huh? Ой, nice I've got plenty of heavy ammo in stock. Можна Should якось скрафтити? Що? А що він хоче, щоб ми щось йому принесли там, чи що? Лавер, Плані. що ти хотів щось ти крафтить там? Окей, добре, я доїбався, не знаю нахуя. Нічого я не розумію. І я нічого не розумію. Комусь щось там нести. Кому нести, блядь? Я в мене кажу просто, що набою нема. Так скрафти. Зараз Купи. скрафчу. Я ще пішов, кажу. А які тобі треба набої? Та я скрафчу. У мене просто лайт набоїв пізда. Ні, мені не лайт набої, я ці хочу. Важкі. Лайт в мене теж Ти, багато. блядь, рижий зайшов, блядь, він буде з нами спілкуватись чи ні, блядь, ото. Ти хочеш, що ти вчепився до мене? Бо, блядь, треба зайшов, блядь, сказати добрий день, тебе що нахуй, блядь, треба. Я привітався в чаті. А нахуй мені ти в чаті там здався, блядь. В чаті привітався. Хорош, ти хорош. Так, все. Лавер, блядь, Ще що- менше в Ти інвентарі. Що? Каже, не зайобать, ага. Тебе не зайобувати? Я ще сплю, не зайобить мене. Угу, конечно, пішов ти нахуй. Пить він, блядь. Коротше, треба вікінжанника відвести туди по квесту, де ми вчора були лави. Угу. Депот. Тобі треба Фіфіл поремонтувати. депо. Ми вчора знайшли. Чисто нечайно, блядь. Нічайно. Я тобі скажу, що лавера, блядь, кікає. На лавера агряться всі дрони, блядь. Ну що, вбивати дронів, піднімати лавера. На лавера знову агряться дрони. Це вчора. Блядь, я знову вбиваю дронів, блядь. Блядь, потім біжу на вихід, патронів нема, блядь. Повзком Кіка, що вийшов. можу зробити? Я сподіваюся, що релізнуту гру не буде так кікати. Так, а це кіка в мене ні разу не кікало, блядь. Ні Ну, я кажу, разу. я релізнуту гру буду грати просто зі свого компа з Сірис. Мені здається, що там треба просто подивитися проблему, через що кікає, який античіт і що він хоче. Сказати, чого кікає, тому що К'юня грає Valorant. Там інший античіт, не стімовський, не оцей ізі античіт чи щось таке. Ну так видали нахуй той античіт, блядь. Тут А я баталай. його вимкнув. Та не вимкни, видали його, бо тому що він буде Буду конфліктувати. його видаляти. Чому? Вона собі потім скачає, коли пограє. Та не хочу, хай. Ну що і там скачати хвилину, а тобі зараз мучитись кожних там, блядь, 30 хвилин, по 10 хвилин мучити. Вчора... Ух ти, піклбері якийсь знайшов, бачив? В кактусах, блядь?
Ага, как це? А куди ми біжимо? Нам треба бігти от сюди. Треба Let's go to that location. десь сюди, Let's move to да. that location. Ну все, А, ну. погнали туди. Кінжан, продавай, блядь, кейси нахуй. Отам могли люди заспавнитись. Danger by the pattern house. Ще я не можу за. А, бачу. Пішліть по горі. Up there. Ну, а там вже постріли. Арк-кур'єра ми десь знайшли. Де? Я знайшов. Да, тут підземка якась. Тут в підземці стартують гравці. Угу. Я йду на постріл, бо вони дуже поруч. Тут хто-то ботів вбиває. Піду згори піддивлюсь. Єбать, якого тут. І що, ти когось бачив? Дивлюсь. Я бачу. Де? Бачу, да. By that building. Угу. Вон там бігають. Raider. There. By that building. Ну, де ти Ой. перед тим? Їх троє чи що? Да. Понятно. Ну дивіться, я в них тут збоку взагалі. Угу. Мені би поняти, де вони точно були. А вони вниз пішли. Вниз пішли. На нижній поверх. Ось тут. Down there. Поки я їх тут не бачу. Вони. А, може вони і там є наверху. Ви будете зближатись? Да, уже. Вони когось там стріляють собі. Він там By the стріляє. tower. Бережно Хорнет сюди летить. Хто по кому там стріляє? По мені дрон там. Наташка, контроль. Ну його довго буде вбивати з той, блядь, з тих зайобистих дронів. І тіпи вже там десь далі пройшли. Ти
Десь в нього перших 2 вентилятора броньовані, а задні та не броньовані. Зняв броньовані. Ну все. Так ми за квестом чи ми йдемо за тими типами Ні, шукати за їх? квестом, по квесту, пішли по Ну і квесту. все. Ах, їбать. Звідки? Може і по квесту, але ми їх загрили, вони тепер. Їбать, мене. А звідки? А звідки маньяк туди дивиться, десь там? Ти впав? Ні, звісно. Хиляюся. О, вони зі снайперками. Бачу рух, бачу їх. Мітку дай. Там десь бачу. The underpass. От тепер тут бачу, от рухається тут. Over there. От тут вже один. Over there. 146 там где-то. Ну я остання мітка моя. Бачу, туди хтось пробіг. Бачу, переді мною біжить. Ось тут. Danger outside. І один зліва є, точно був. Добре. Є в мене біля виходу. Повалив його, ні? Ні-ні-ні-ні. Бачу. Він гранату сюди закидає. Ебать, граната хорошая. Тут один. Зліва на Лавр, в мене один. Кінжан, а ти будеш помагати, блядь? Да. Я не бачу. одного нокну на вулиці. Ідем. На мені один, отут. Та ми Вийти вже його, він всі піднімає впали. свого. Ми всі впали. Та що, вбийте його, ти, блін, ти мітиш і що, блядь, з того, блін? Ні, це просто Просто. хату, ця хата херова. Типа я дивився одного, мені просто. Та не в тому біда, блядь, просто Вікінжан каже, що він іде, але він по ньому не дамажить, блядь, і він просто мене, блядь, впиздовує, нахуй. В хаті. Казав, що хтось йде. Я бачив зліва. Ти сказав я давав отут, інфу, ти де. сказав отут, блядь, а він 38 метрів від мене. І? А чого ти по ньому не стріляєш? Я по-іншому стріляв, який з іншої сторони був. Я тобі що, мангус чи що? Ну та ні, що за претензії, типу, до мене? Претензії, бо тому що ти кажеш, що йде, і ти по ньому не стріляєш. Ніхто ні по кому не стріляв в той час. Ні, я стріляв, мене закидали гранатами, я хилявся, відхилявся, я дивився того, що ти сказав на бункері. І все. Ну. Я дивився того, що був на бункері. Йобаний Nvidia, де ця хуйня, блядь? Зараз я нахуй вирубаю цю залупу, блядь. З альта нахуй просто заберу налаштування. Де воно там є? Інформація, сповіщення, блядь. Хто знає, де це, блядь, забрати ці гарячі клавіші, блядь. Якої Nvidia? Alt-Z це? Ну, як, блядь, що відкриває панель їбану, блядь. Я їбу, як воно там, блядь. У мене воно Alt-W, блядь, я не знаю. Alt-W. Не, в мене Alt-Z. Коли я хочу кожен раз десь мансанути, в мене, блядь, відкривається панель, блядь, треба Escape натиснути, воно натискає Escape спочатку меню ти забираєш, а потім забираєш цю залупу. Мірові фільтри, блядь. Де, блядь, воно, сука? Блядь,
Я не можу знайти цю залупу їбану. У мене що, в минулій грі, в цьому, в Дюні воно вічно вистрибувало. Що тут воно вічно, сука, вистрибує, блядь? От де воно, блядь? Повіщення, інформація. Де, блядь, ці гарячі клавіші, блядь? І тут нема, блядь, просто. Треба в NVIDIA App виробити оверлей просто. Все. Накладання. Як воно так називається? Блядь, я зараз уїбу нахуй цей монік, блядь. Ну і де воно, блядь? Сука, уйобічна, блядь, енвідіївська хуєта, блядь. Зверху справа екрана, там, де твій профіль увійти, є такий, типу, кружочок з 3 рисочками в формі трикутничка. На нього нажимаєш І що воно дає? і вирубає його. Або заходиш в налаштування, і тут є функції накладання, просто вирубаєш. Все. Накладання, не бачу такого. В самому верху налаштування, функції. І в самому верху накладання. Функція накладання NVIDIA. У мене тепер почало показувати якийсь, блядь, хуйню, якийсь графічний процесор. Нахуй воно мені дається, блядь, включилось, блядь. О боже мій, нахуй, яке це гамно, блядь. Це ти фільтр якийсь виробив, чи що? Нічого я не врубав, блядь, я навпаки шукаю, де вирубать, блядь. Ту залупу, ту парилу, нахуй. Боже, яке це, блядь, дерьмо, нахуй. Зробили, блядь, з програми нормальної просто дрисню, блядь. Ой, блядь, який нахуй Ctrl-R, який Ctrl-R, блядь, якщо я змінив, нахуй. Який Ctrl, блядь, в пизду R, блядь. А згадати, блядь, яка клавіша, я не можу, бо, блядь, не можу знайти в налаштуваннях, блядь. Сука, тупорила, блядь, енвідіївська дрисня, нахуй. Блядь, була нормальна програма. Ні, блядь, зробити якусь хуйню, де, блядь, нічого не можеш знайти навіть, блядь. Де ті клавіші, блядь? От хоч налаштування, блядь. Де, нахуй, блядь, гарячі клавіші? Де вони, блядь, ділись? Включи трансляху. Що ти хочеш від мене? Discord. Але захопи екран. Знаєш, як називаються? Знаєш, блядь, як називаються гарячі клавіші? Ярлики, блядь. Ярлики нахуй, блядь. Хто, блядь, це писав? Які нахуй в пизду ярлики, блядь? Пизда, гарячі клавіші в них називаються ярлики. Ярлики, блядь. Ярлики, блядь. Сука, тупорилі, блядь.
Піздець, ярлики назвать. Ярлики, блядь. Добре. Ctrl-Alt-Q. Хуй. Не відкривається тепер взагалі, блядь, з їхніми ярликами, блядь. А тепер взагалі не відкривається. Ну. Хуй. Це тепер я, блядь, навіть не відкрию більше це меню. Тупорили, блядь. Сука, я, блядь, хочу когось уїбать, нахуй. Особливо з тої Nvidia долбойоба, який це зробив і, блядь, назвав гарячі клавіші ярликами, блядь. Піздюк їбаний. Хотілося б продовжити на ас, блядь, але не можу, нахуй. Блядь, це знову збиратися, фрілодаут, нахуй. В рот їбав, блядь, просто. Уйобіш нахуєта, блядь. О. Мене знову прокрушилось. Гра крашнулась? А як нам відмінити? А, нас і не пустило в гру. Короче, у мене показує, блядь, зато якийсь оверлей ще врубався. Кадрики, графічний процесор. Як мені тепер відкрити оцю хуйню? Окей, блядь, ярлики називається воно в них. Ярлики, блядь, сука. Тупорила, блядь, хуєта. Відкрий NVIDIA App. Просто NVIDIA App відкрий. І що в ній знайти, добре? Зліва налаштування є. Які зліва налаштування? Є в самому низу, добре, окей. Функція накладання NVIDIA є. Включена Є. в тебе. Вироби її. А, блядь, в мене все зникло, я не можу її відкрити, блядь. От в чому питання, бо тому що в мене чомусь Ctrl-Alt і буква Y, а не Q. Щоб відкрити цю залупу. Ctrl-Alt і натискаю, не запускаю її, блядь. А на що її запускати, якщо тобі треба її просто вимкнути? Бо мені треба вимкнути оверлей один, блядь. Ну так він зараз вимкнеться, як ти тільки вимкнеш ту штуку. Окей, а як мені назад налаштувати, якщо мені треба буде в грі включити цю хуйню? Включиш отак, зайдеш сюди, включиш функцію. Не викликається ця функція, блядь, меню, бо тому що, блядь, чомусь там замість Q добавилось Y, і воно не викликає. От Ctrl, Alt, натискаю Y і не викликається меню. Тоді справа зверху, там де увійти, там де твій профіль, трикутничок оцей нажми. І що там? Нажми його, побачиш. Ну, я бачу тут що? Галерея, запис, миттєве відтворення, яскраві моменти, режим перегляду фотографій, ігрові фільтри. Ігрові фільтри. Мені не ігрові фільтри треба. Ну, це в тебе фільтр включився. В тебе фільтр включився з накладанням твоєї віддяхи, температури і тої всієї херні. Фаєр, ти там зайшов, ні? Та щось не заходить. Кікає, коли оце кольосика на чорному екрані повертається. Зараз не кікає, зараз заходить. Уїти кусок, блядь. Колись була така ахуєнна програма, ця Nvidia-ська. Зайшов в гарячі клавіші, налаштував. Зайшов туди, налаштував. Вона досі охуєта, знаєш що, бо я Не обновляв, блядь. Да. А тут, блядь, шукаєш гарячі клавіші, а вони називаються ярлики, блядь. Ярлики нахуй. Приглас? Так. А тебе ще не бачу. А там... Ще нема поки що. Зараз? Є. Плей. Так, що в мене тут ще є щось? Ага. Зброя ще.
вже зброї майже нема, добре. Чого вони нормальних персонажів не зроблять? Якісь такі уйобічні, блядь, бики на вигляд. Тупо, блядь, якийсь. Буде треба скрафтити. От, що в Лавера якийсь, блядь, дрищ кончений, що в мене кончений дрищ, що в Вікінжана старий кончений дрищ, блядь. Що це, блядь? Я от таких людей нахуй в житті не бачив, блядь. Я бачив нормальних, здорових людей, блядь. Що це за уйобіще, блядь, якісь тут. З гривками. Прекращай. Або, блядь, не вміють робити персонажів, тупо копіпаста, блядь. Я дивлюсь, зачіски такі, як у всіх іграх. Тупо такі, як у всіх оці афрозачісок, блядь, 60%. Жіночих зачісок 30%. Ну і, блядь, 10% нормальних чоловічих зачісок, блядь. Охуєть, блядь, заєбісь. Навіть нема, блядь, лисим ходить хіба що. Кінжан, стрижись на лису. Нормально воно Вікінжана диви, як дід, як з фільмів, знаєш, такий з джунглі вилазить. Нормально Вікінжана тип. Чи ти прицепився? Та ні, я просто кажу, що він стригся на лису, я теж зараз персонажа в лису поставлю. З Он, Близького мене- Сходу. Полуіндусик трошки. Бо якщо то акцентом в дід команді немає говорить. індусика, то ви і шлях не знайдете, куди йти. Ти індус, короче, давай. Акцент. Please don't tell me what to do, блядь. How to shoot, Please don't crash my game. I want to play. Last 4 hours. І що? Мене крашна гра. Лавер, блядь. Чекай, воно буде, воно зависає на загрузці. Блядь, ми знав, коли це хуйобічний хат. Воно пропустить. Добре, будемо сподіватися, що це просто... Нам от сюди, Вікінжан. Дивитись. Materials are dropped from a supply course. Там, де я поставив мід. Keep your gun at the ready when one comes down. They tend to be like honey to flies. Графікс. Ти грузишся, Лавер? Чи воно в тебе викинуло? Крашнуло щойно. Крашнулося. Там от вже стрільба десь. Тільки без мене не помирайте, я теж хочу разом. А. Що? І що? Не знаю, якщо б в цій гри був PvE режим, блядь, окремий, я би грав би в цього. Я би навіть на неї назбирав грошей і купив би, блядь. Але те PvP, яке тут є, мені, блядь, просто нахуй не подобається, блядь. Та тобі ніяк. Мені подобається PvP. Не розказуй В мені. Battlefield? Так. Ну там PvE нема. Ну а я, блядь, і не хочу там PvE, блядь. Я скажу, що де мені PvP подобалось, де я його награв 4000 годин, блядь, плюс. Але не буду казати. О, я знайшов касету фіолетову, блядь. Хорош, вона там. Все, я пішов на вихід, ідіть в сраку. Да. Який сейф покет? Я пішов з фрі, блядь. Ну я можу це. Бо мене схарило, я в минулому знайшов кучу насінь, блядь, які на ресурси легко обмінюються. Ті, які треба там, наприклад, на дактейп, щоб крафтити для цього. Для зброї всяку. Обвіси, блядь. І я здох, блядь, як тупо лох, нахуй. Ну ми теж всі як туполохи здохнемо, так і що. Так я здох через те, що я переключився з одного мудака на іншого, і все, Це блядь. ж не 1000 годин. А мене вбив той, якого я пас, блядь. З пушками бігаємо, блядь, які фішки надали туди. Що ж той? Це ж лутер-шутер тут. Ніколи майже не лутер. Ну, для мене вчора стало відкриттям, коли мені сказали: Кофімен, а ти в курсі, що
Дюна отримує свій ендгейм, коли треба збирати якийсь меланж, блядь. І треба клан, щоб це все робити. І без цього ти нікуди далі не рухнешся. Я такий, what? What the fuck are you say? А, класний нейм. Пиздато, блядь. А, Буду сидіти дрочити на базі алюміній, блядь. Що там в тебе, Лавр? Коротше, знайшов 2 фіолетові штуки, немає куди засейвити. У вас є підсумок, куди сейвити? Нема. Сету якусь знайшов. Нема, ні? Ти теж з фрілодаутом. Мені просто треба зброю скрафтити, щоб я йшов не з фрілодаутом. Нема коли, блядь. Мене ж це Nvidia, блядь, збісило. О, тепер я хоч можу собі нормально відстрибувати, блядь. Не відкривається це меню. У мене ж, щоб ти розумів, Лавер, коли я от натискаю, ну, часто мені треба вперед прострибнути. А, нема? мене нема. Я ти вже чую з'явився. співання птахів, але в мене досі екран загрузив. Ну, коротше, щоб ти розумів, Лавер, мені треба вперед прострибнути, я натискаю Alt-W, і в мене відкривається оверлей, я натискаю Escape, в мене відкривається, блядь, меню, нахуй, і потім ще раз Escape, щоб вийти з тої залупи, блядь. Да ні, я понял, Nvidia-ської, що блядь. заграло. Це в мене не перший раз так, блін, особливо, коли я з кимось стріляюся, блядь. Ну, конечно. Я от щойно проїбався, я переставив клавіші, і я забув, як змінити плече. Ну, А як змінити видно плече? було. А тут є кнопка зміни плеча. Х чи якось так. H? Ні, це зброю забирає. X, напевно, тоді. X. Ага. Да, і от я забув якою клавішою, і я. Просто треба взагалі оце зміну плеча видалити, нахуй, мені здається. Ні. Ні, нормальна тема. А? Е, А якщо її на цей покласти на клавішу цього? Мишки. Угу. Я теж про це думав, але я просто забув, на яку клавішу я її поставив, я не міг змінити плече, і в мене просто чувак вийшов, і він був у мене в персонажі моєму, я його не бачив навіть, бо я плече не міг змінити. Ну я досі гружусь, ладно, ви без мене, походу, бо я не загружусь. Жан, ходи сюди. Пішли, зробимо хоч тобі ф'єст. Але туди, щоб піти, це хіба що йти зараз от сюди, Go to that location. потім сюди, а потім файтитись. Скільки треба награти в гру, щоб повернули гроші? Let's move to that location. 2 години. Максимум. Максимум. А ти що вже купив? М? М? Я? Так. Ні, я стандартне видання, не то, що там 1000 гривень коштує. Просто мені буде цікаво після релізу, якщо я запущу на сервісі її. І якщо воно в мене на сервісі крашнеться, то блядь, я просто за неї бабки. А якщо тобі купити хоча б якусь віддяху, там, блядь, не знаю, якусь 1660, блядь, не знаю. Значить, для чого? Нахуя, зараз 50-60 коштує 15 тисяч. Я собі зберу комп пізніше трошки. О, прогрузилось. Які в тебе набої? У У мене медіум. У мене тут є 13 мідіумів. Надо? Але в мене місця нема куди взяти. У тебе є підсумок, куди сейвити щось, Кінжан? Нема. Ти теж на фрілодауті граєш? Так. Що робить? Залупить і так ходить. Мене вбити якимось чином. У мене там і пушки, і набої. Ну як я тебе вб'ю? Не знаю, в Тім мене дамагу чорний то екран. нема. У мене вже загрузка пройшла, але чорний екран. Блять, я так думав, що сьогодні нормально пограю. Остання годинка. Ага. Ну в тебе античити, я так розумію, блін, між собою, блін, якось Ні, взаємодіють. ну от зараз я взагалі не розумію. Зараз я вже мав давно загрузитися, я стою просто з чорним екраном. Звуки є, все є. Просто Де Кінжан? А зайди в графіку. В я не графіку можу поміняй. тут зайти. А, тебе не пускають.
В мене, типу, як, знаєш, це проміжний червоний скрін, як будто зараз все повинно розвіятися, і я маю побачити картинку, але чорний екран не розвіюється нікуди, він просто залишився. Я чую звук, я чую стрільбу, але картинки нема. Показуєш, що там Якийсь є дрона звук, може запікати. Блять. Що? Я пограв? Що сталося? Дрон тебе? А, загрився величезний дрон на мене. Те, що ракетами хуярить. Зайди в хату і не вилазь, не давиться. Я відхилююсь, він один раз їбав, я майже все хп втратив. One more files І ще є- installation are corrupt. Please reinstall the game. Понятно. І ще як мінімум я правої частини, блять, не бачу монітора. 20%. Кінжан вже біжить до точки. Просто йти на вихід та й все, я думаю, що робити. Кінжан зараз чекне ту точку, в нього квест зробиться. Щось треба поремонтувати. Там наверх Другий піднятись поверх треба. Піднятися до антени, так. Як там до неї піднятися? Сходи мають бути прямо на цьому блокі, де ти. Подивись на якому. Там така труба має бути. Ну тут я вже бачу, що 2 типів завалили нахуй. Я вже 2 типів залутав. Я не розумію, я грав в гру, мене кікнуло. Я намагаюся перейти в гру, вона каже, в тебе корапшені файли. Як це можливо, блядь? Head home at the North Complex elevator. Все, Кінжанич? Йдем? Пробувати на вихід. Зараз. Хвилину першу. Йдемо. Але дивись обережно, бо тут багато дронів є, і великий дрон десь літає той. Там на когось дрони. На кого на? Вгадай. Збивати того дрона, що на тебе причепився? Ні, він. Я заховався, він на мене не агриться зараз. Треба через будівлі проходити. Блять, якась машина завіїхала, блін. Справа десь. Кравець десь.
сидять, дрочать справа. Я бачу на горі. Я все, я впав. Я тебе... Ти до мене можеш? Не, я викликав вихід. А, все. Just hang on a second. Elevator. Клас, я тільки повернувся. Заєбісь. Повзи сюди. Там на горі, блядь, тварюка. Снайперкою сидить. А не знати. Вон, я його бачу навіть звідси. Він вон там, от там. От. О, Ага, побачу його. сидить і Зараз буде кемпить. батл, ага. Щуряк. Stand by for hatch. Initiated. Stand by. Підо мною, ну, що робити? Ага, фатал to report краш. Я до тіпа підбіжав, мене гра крашнула. Ладно, все, я награвся, дякую. Блять, не встиг. Піду в 40 FPS самого пограв, стане 4. Теж свого компара. Мені не хватило, блядь, 3 секунди, щоб я вийшов, блядь. Нептюнь мене вбив. Воркшоп. Так, коротше, треба завантажувати свій лодаут і не їбатись. Зброя. Єбать, в мене є якийсь перо 4-го рівня, блядь, візьмем нахуй. Кажеш, Лавер, коли там будеш готовий, коли тебе кликати. От в мене 1116 гривень коштує. Здоров.
Авер? Ти тут? Ти де? Ти де? Тут я. Зараз буду. Піду зі свого, блядь, інваліда грати. Там хоч не крашить, блядь. Та їбать, я підбігаю до тіпа, ви Та бачили? я бачив, ну що, Я блядь. свою краш, нахуй. Що я можу сказати? Hey, Пізда, just drop блядь. the seeds off right there. Я, блядь, намагався зайти півкатки, блядь, добіг These до are hard тіпа, to find. достаю зброю, краш. Ну, це піздос вообще. People think I just blow stuff up, but there's some pretty nifty contraptions. Краще буду в 20 FPS Don't draw any ніж ці attention. краші їбані. Busy day. Welcome to Lance's Emporium of Healing. I'm workshopping some new names. For when you value speed over protection. I didn't even know Reminder, literacy is still mandatory, while reading posters counts, graffiti does not. Алло? Алло. Гра запустилась не со свістом, але з першого разу я готовий. Лечу. Так, погнали. Так, філодаут, радіап. Виключ тільки звук. Let's fucking go. Ти в грі фориш. Бля, це налаштування змінилося зараз в аудіо. Поштуток, все. Оцінюю гру з того, що я бачу, з того, що грав, на 700 гривень за гру. Гра прикольна, дуже красиво візуально. ПВП від третього обличчя гамно. Незрозумілий агер тронів.
коли пушиш типів, біля них літають дрони, вони никаються, дрони агряться суто на тебе, типи тебе їбашуть. Дрони тебе їбашуть. А, чи я сам? Зачекай, ну треба прогрузитися. Я, коротше, з револьвером, з тим, що цей. Що знайшов був. Хорош. Так, я вийшов. Де це ми є? Ми є неподалік від. Ай, від тої хуйні, де ми завжди за вихід пиздимося, блядь. І там же от стрільба десь. Тепер мене, бля, просто не загружає в катку. Даже я загрузився, блін. Єбать, кофік, блядь, текстур нема. Ну, блін. А які в тебе налаштування стоять? Це в лоу, це максимально в лоу. Тихіше, коротше, не буває, типу, ой, як. Менше налаштувань нема. Ну в мене ну, 60-50 FPS. Тут. В цій хатинці. Нормально. А, Кінжана взагалі від нас кікнуло, блядь. Його, напевно, і не довантажить, бо бачу, його немає в нашому цьому списку. Та ні, зараз завантажить. Думаєш? Бувало таке. Да. О, Hey there! Don't shoot! Team up? Want to team up? Thanks. It's about to go. Треба загрузитися, це треба, блядь, вміти такі ігри робити. коротше, поговорив, я ще заходив до цих до хлопців, що там на сталкерському грають. Там був Догіван і Ельментіо. Кажу, що за хуйня, що Млоджу забанили? І, коротше, виходить, що Млоджа це її не можна було банити. Ну, коротше, щось в них була перепалка з якимось типом. Він її там посилав, і вона його пристрелила. Ну. Це перше, що було. Друге, це то, що вони посварили щось з Вандаліто, і Вандаліто вимагав, щоб вона йому повернула весь лут. Угу. Теж щось посварились, і через це на неї, типу, поскаржили, що вона вкрала чийсь лут. І за це їй дали пермач просто. Єць. Типу, молоджа більше на сервері грати не буде, да? А, певно, так. Кончені. Ну, якось ненормально, блядь. Якийсь хуй там її. Я як на Оазісі, блядь, буде. Ну, мені похуй, я там не граю. О, маніяк, бачиш, що повертається, бачиш? повертається, Він вже бачу. є. Їбать, ну. Я просто не знаю. Все, типу, то, що мене просили зробити, я то зробив. Люди грають, люди прийшли грати. Багато хто лишився, багато хто грає і все. Подивись. Що, а як ти зробив? Та трансляцію дав, блядь. А, є тут таке. О, да. Текстури подивлі. Ну, текстури подивись в Діскорді, блядь. Я... А зараз, блядь, що думаю, що можу так. Прогружаються? Трансляція. Сюди. Ну, в тебе такі, блядь, текстури, блядь, собі. О, ну і Кінжанич з'явився, блядь. Ну, коротше, в 2 рази гірші, ніж у мене. Ну, я не знаю, я от з'явився, я невидимий тут. Ну, я не розумію, що за хуйня. Не прогружається дуже швидко environment. Блять, камон. Тебе налаштування, текстури зроби менше, блядь. Тебе ж Все там в блокі стоїть. Все в блокі стоїть. У мене не засейвилось вчорашнє налаштування чогось. Ох, 48 FPS, 43. 80.
53, ну зато не кікає, блядь, уже заєбісь. Авер, купив в мене комп, блядь. Нахуя я собі зберу, блядь. Охуєнний комп. Трошки пізніше, я собі на Новий рік подарую комп. Єбейше нахуй. О, набої. Які набої? Є хеві? Хеві, да, 16 Давай, кидай. штук дропаю. Блядь, я не можу. А як вилізти звідси, Я блядь? застряг, блядь. Я теж, дивись. Дивись, я застряг. А як вилізти? Я не знаю, на. О, подивись! Та вилазь якось через альт, блядь, стрибай, я через альт виліз, блядь. Та не можу, в мене не працює альт. Як я міг в текстурі застряти? Що за фігня? О, виліз. Застряв в текстурі, якої не бачу. Дивись, як гарно пістоль в'їбав його, блядь. З першого разу? Але це зелений пістоль, слухай, я його знайшов був в рейді десь, блядь. Да ні, ну типа, Це він потужний. я вчора дивився хлопець каже, що тут ПВЕ піздець. Але як тільки в тебе з'являється зброя, там зелененька, ще якась, то це ПВЕ, ну це просто, типу, воно тебе взагалі більше не торкає. Але це тільки тоді, коли в тебе з'являється зброя. Яке ПВЕ? Де він тут бачить ПВЕ? Тут сюди ПВП, блядь. Ти тут сидіти, блядь, в тому бункері, пішли вниз кудись туди, блядь, в тому напрямку. Я й баб тут сидіти. Чесно, територія говна. 36 FPS, 33, нормально, блядь, граємо. Ось є на лайт аммо, комусь треба. Я фріладав. Ні, я, коротше, перестав фрілодаут, я собі накрафтив всяких штук, Ти правильно зробив. ящиків, щитів, порозбирав все, накрафчу зброю і потім буду вже дивитись. Я би бігати, немає смислу. Через декілька годин це закінчиться і на релізі все вайпнеться. Навіть якщо ви будете грати. Тупом або стрельнули чи ні? Я камеру заїбашу. Ще набої розбив. Блять, помогите, на меня паук напрыгнул. Мені здається, над нами хтось бігає. А, це точно. Це нагору. Де? А, ми тут були. Угу. Ну ми зараз тут можемо спуститись, дивись сюди. Отут спуститись і побігти вниз, так? Зіпка спускатись, підніматись є. Тут дроп лежить. Дроп розбираю. О, це типу дрон такий великий. Невеликий, середній.
Не знаю, ці от ліси нагадують брекпоінт. Нагадав мені теж. А щити є всіх, кому від цього відновлювати? У мене є тут У маленькі. мене нема. Можу зараз скинути. У мене є 3 штуки. Так, поняв? Десь тут ви піднялись, напевно. Угу, на зіпі. Це що таке Explosive Compound? Окей, хай буде, блядь, хай буде. Тут дрон Arc лежить. courier, over there. Хтось вистрілив. О, це по тобі стріляє? Чи це ти стріляєш? Я дрона вбиваю, блядь. Давай тебе почне пістолет здається. Ще одного заграв, ще один в тебе летить. Де? Це той, що підтримку викликає. А. Сніч. Ніч. Дасть хтось щита? Зараз розбираю. Ну, цікаво. У мене нема текстур, я ж маю людей краще бачити, правильно? Що люди теж без текстур. Да ну, блядь, я думаю, що точно не так, як я, без текстур. Треба вниз спускатися. Вниз спускатися, блядь, дрона. А що там? There. Що там? За. Не. Иди нахуй, блядь. Ну, конечно, брать, да-да-да. Це з чого ти їх розвалюєш? О, нашел. Ричард щита собі. Ти нагору піднявся, да, Ваня? Ну, намагаюсь. Чекаю вас. Буду дивитись тут на великого дрона, що там в ньому буде.
Ми або поверху підемо, або понизу. Як хочеш. Пішли понизу спробуємо. Понизу наче ніколи не ходили. Єбать! Що я не можу підняти? А? Це в мене повно. Місця нема. Ой, блядь, ще впади ти похуйньоти. Там димить, там тут хтось був вже, бачиш? Двері не повідчинені. Робот вбитий. Лежить. Куди ми вже прийшли? А, ми, ну да, ну ми біля контрол тавера, тут бабки не ходив. Ні, пизда. Бо в мене сніч і 3 таких дрона. І та в пизду цей йобаний хорнет, блядь! Просто тупо на мені, блядь, висить нахуй. І... Тут от лишився один хорнет і один такий, блядь. Лавер, можеш до мене пробитись, мене підняти, я тобі поможу ж убити. Та ми ж тут зараз з цими дронами. Так, в мене нема медицини, в мене зато є тряпки. Дай мені одного щит відновити. На, Щита? давай я тобі відновлю щита. Іди сюди, де? Да, іди сюди, я тебе відновлю. Що Я відновлю щита, блядь. Зупинись. А я відновлю щита, блядь, цей ти. Що воно не хоче? Добре. Так, візьміть. Треба комусь на щита чи не треба? У мене ще є 3 штуки. Ні, в мене ще дрон. Ну, тут на відкритій місцевості не можна надовго залишатися, бо ти бачиш, яка хіня. Дрони літають і літять. Просто кудись по підвалах, нишком-тишком. Я пропоную на вихід йти. Туди на Енекс. Що ти кажеш? На вихід йти. 5 хвилин до Енекса Home дивились. at the Red Lake Bounty List. Нам туди, бачиш? Нам тоді в той бік. Та я знаю, тут не спустишся, я тут далі. О, опять ця штука, блядь. Блять, турель вилізла тут. Не пікай, не пікай, не пікай. Там ще має бути дрон десь. Один. А, от є. А ти можеш по ньому постріляти трошки? Це не добивай. An arc orbiter is en route. A safe window is closing. 10 minutes to get out of there. I repeat, 10 minutes.
Лавр, тут ті дрон, які нам треба по квесту йобнуть. Кого? По квесту снічер. Той, що викликає підмогу. Якраз намагався його вбити, але він не вмер у мене з 2 пострілів. Сюди треба лаврити. Там 5 хвилин до виходу, нам треба туди рухатись. Head home at the Red Lake balcony lift. Ну вот, 340, влево, видишь? А, вот туда. Так. Тут вон походимо, зараз наліво і спускаємося. Погнали. Без кофіку давай дочекаємо. 4 Я дожену зараз вас. Тут просто ахуйня, що дивись. Я думав, що одна штука, вона типу хілить, а це якийсь адреналін шприц, блять. Я не взяв з собою хілок. А, ти не взяв себе хілок? Я це Подумав, адреналін шприц, да. Це той, що ти казав, що ти колиш для стаміни. Блять, маньяк. Маньяк. Ця штука привлікає, короче, Я понял. оцих мало таких покидьків, блять. Не, маньяк, ти охуєнний, блять. Що? Я стріляю по ним. Ну все, не взламуй їх, вони гучні піздець, блять. Точно вихід піде. Надо 10 набоїв. Які набої? Не, 300 метрів. Та 2 хвилини ми не встигаємо. Зостаємося нахуй на 7 хвилин туди. Ну, блять, мітки не ставляться. Head home at the central swamp lift. 5 на 40. Head home at the central swamp lift. Комусь щось треба? Комусь щось треба, питаю. Мені? Угу. Набої. Медіум. Трошечки, хоча б 20-очку. Не, кого не зустрічав ще. Це вже закрито, так? Тут ми не вийдемо. Зліва дрони. Маньяк, іди сюди, маньяк. Нам би ахуєнно There, by the primary зійти facility. тут і зліва понизу обійти. Там дронів нема. Лавр, якщо поможете, тут можна дроп залутати. Та в нас часу у нас нема. часу нема. Ти або не 6 хвилин. вийдеш, лутав. Ну, 6 хвилин, так. Маньяк. Вони за- А вони зараз знову б'ють, блять. Пизду цю гру нахуй, блять. Помогите, спасите, блять. Так я ж тільки що відхилив броню, де вона, блять? Йди нахуй, гра їбана, просто я все. У вас нема бажання мене підняти? Ні в кого, ні? Що? Ти All думаєш, raiders що ми have робимо? mark on screen. 5 Хочеш minutes left. виходь, я Go йду. find a way home. I У мене repeat, набоїв 5 нема, minutes. правда. Так а тут ніхто за мною не женеться, що я сам тут повзу.
А ну стоять тобі. Зараз чекай, я тебе щілти чарджну. Та чекай, сі на А в місці. мене є чим, не надо. Та я тобі прикольно, диви. Бояк зразу весь. Какую-то хуйню У скинув. мене нема чим, то що проблема відхилюватись, блядь. ХП в мене теж нема. І А, це вже не працює, я понял. У мене до тебе дрон летить, ага. Що я не можу адреналін юзанути? Охуєть. А він нас звідси відпустить, цікаво. Як ви там вниз спустились? Треба на саму... Блять, маньяк. Єбать, он загрився. Великий? Да. Мене ракетами хуярить. Я його відведу, ідіть кнопку, натискайте, все рівно на мені. Мене мама нема. Як я не можу злізти тут. Єбать, в'їбав. Я на мені 2 дрона, блядь, і мама нема. Все. Ну, тому що чим пізніше виходиш, тим вони вже агресивніше стають і вони просто, ну... Last warning. 2 minutes left. Head back immediately. The window is closing. Поползли, маньяк. Ти ще виживеш, я ні, я тобі нажму на кнопку. Ай, в пизду нахуй. Тицяйте кнопку хтось. Ай, блють. Я теж не вижу. Кнопку бачиш? Кнопку прожав. Залазь бігом, я прожимаю кнопку. Тримай за маньячок! Пиздец, тут дронів, що я посадь, блядь. Я в ахуї, я просто йду, дивлюсь на вас дронів, блядь, пиздує. Ти виходите не до останнього, хуй там мять.
Неможливо, блядь, грати. Я думаю, лавер там взагалі ледве грає, не лавер? Пішли курить, пить. Кавульку чи що, алло? Алло. How much did you enjoy the last round? Блядь, ніхуя не enjoy. How tense did you feel last round? Ой-ос. Чекайте, у нас ще 2,5 години лишилось. Зараз я швиденько скину лут. Лайм. Інвенторі. Треба більше брати патронів, чи то в тебе був фрішний лодаут? У мене фрішний, ну да, так цей що мене кікає, мене 30. Цей шприц, блять, в пизду нахуй. Треба бенти крафтити. Зараз накрафчу собі бентів. А то я накрафтив шприців, думав, що це, блять. Думав, що це хпшка, а ніхуя, блять. Не хпшки. Так, що в мене? Пушка ще є, снайперка. Остання якась є. Набою вже нема, треба крафтить. Речарж щита. Якийсь охуєвший. Не буду його крафтити. Якісь бінти є. Якби вони додали, що можна спліт якось робити, це було б кайфово. Лавра, візьми собі щось на важких патронах. Просто важкі патрони. Я тобі дещо скину. Якщо хочеш. Пістолет не треба. У мене є 4 рівня ферро. У мене я теж взяв 4 рівня фер. А ну тоді попиздили, блядь, зараз будемо засать бібру. Я взяв собі 4 рівня. Блядь, просто я не знаю, чи це через те, що кінець, блядь. Куди не сунься, тебе всюди дрони якісь палять. По 3 штуки, блядь. Ну, По тому 3. що треба краще зброю мати, мені здається. Типу от, коли в мене була фера, взагалі пофіг, типу, на тих дронів було. Хорнет, оцей тільки дрон зйобистий, блядь. Ну так, що йому треба спочатку. Це ж завжди буває, що один хорнет і 2 тих дрібних. Та ні, ну зі снайперки нормально розвалювати. Просто що. Ой. Що ми можемо купити? Traders. Gunshop. Be quick about it. Ганшоп. А що я не можу купити? Тому що я натиснув готове. Як відтиснути? Q. Gunshop. Оця Was it штука something else? на феро підходить, купим. It's Це yours. що у нас? No Теж returns. на феро. Угу. Don't even think of trying anything. Так, ще приклад можна на нього купити. А як назад? Трейдерс. Я собі, блядь, покупляю. У мене є 65 тисяч, подивлюся, як воно буде зараз Я з цим. теж винен. свіжу все. Finally, someone bought that. Виношу все з того. Стиша. 2 години. Да, 3 години залишилось, що там вже. Що там вже збирати? Вікінджан пішов покурити, напевно.
де ці механічні компоненти десь можна купити? You've not been getting into any trouble, have you? Finally, someone who recognizes greatness. Heard you came in during that big storm. Hope you managed to shake the sand out of your clothes by now. Зато не кікає, от як це, як пояснити? Ну, бо в тебе немає якогось того, блядь, чита, античита. З яким воно то собі. 30 FPS і не кікає, блядь. Грав в 100 і кікав просто ліве і направо. Ну, конфлікт античитів, та й все. А як, я таки не поняв, як апгрейдити, блін, Кого? те, що в тебе? Зброю? Там треба збройні частини, якщо зброю. Ні-ні-ні, верстаки, от. А не можеш в цьому, напевно, що не можеш в цій версії. Та якось хлопці крафтили, ні? Хто? Та щось там я бачив, що. Ну, може в них, блядь, куплена гра? Так ні. І там є. Там, ну, коли в тебе куплена гра, а в тебе тут ще є додаткові верстаки. Gearbench, Explosive Station і Refiner. Ні, це вона вже після реліза буде, так, ні? Це після реліза буде. Ну, тут я не бачу, от дивись, в мене є Station already installed. Все. Апгрейду я не бачу тут в цих стейшенах. Заходжу в Station. Level Up, дивись, от є збоку, біля крафтінгу є Level Up. Це, напевно, ж якраз Level Up оцього стола. То, що недоступно в тих, хто не купив гру. От і все. Так само півдня тут можна тренувати, коли цей. Коли в тебе куплена гра. А ви вже готові? А Вікінджан нічого не сказав, а я тут, блядь. Не знаю, ну, блядь, і прикольна гра, і я їбу, я не знаю. Нормально. Якби не в 30 FPS. Ні, ну типу, ми все рівно не розібралися. Ми не знаємо, куди бігти, що лутати, що коштує, що збирати, що не збирати. І, типу, я... Маленький... Все коштує то, що ти виносиш, із того, що ти можеш щось скрафтити. Ну, розумієш, треба зрозуміти, що для чого тобі треба винести, що для чого скрафтити. Тобі не треба постійно... Оце ти вивчаєш сам креслення і все, ну, крафти і все. Тобто, ну, типу, крафт, мені подобається, що є крафт. Якщо ти можеш або щось зібрати, продати, купити, або щось взяти собі там скрафтити, якщо там. Ну, типу. Є крафт, є щось тут. Непогано, але. Тут дропів багато є. Біля нас. Я один вже відкриваю. А де ще? Справа від мене, дивись. Отам. А і вже дрони, да, летять. О, це розвідник. Курва. Сніч. Сніча треба вбивати. І він як тебе помітить, йому пахую, блядь. Ну все, якщо він зараз загриться, хоч чуть-чуть, нам пізда. О, все, він червоним, зараз прилетять 3 дрони. Не пролетять.
Кінжулька, тебе не чути, якщо щось. Так, два дрона летять десь в той бік. Up there. Що там? Та оцю локацію, що ми постійно летаємо. Якраз біля виходу можна завтаритися і якось спробувати. От зараз у нас часу дофіга, бо ми тільки-тільки завантажилися, вже не в гру, яка нова, а не тільки почалась. Чо? Понятно, ладно. Там обережно та. Що тут ще турель? Видно. Я так думаю, що більш потужніші, прикольніші крафти будуть потім, коли вже будуть, знаєш, верстаки при купленій грі. І от ці всякі компоненти, які ми там розбираємо в гівно, 100%. вони будуть потрібні для ліпшої зброї, там ще для чогось. Ой, я знайшов якийсь пістолет білий. Так, я тут знайшов живлення. Десь є там якась штука, де треба закласти живлення для луту, ні? Я креслення знайшов якогось, коротше, прикольного ящика, Combat Augment Fox. Креслення? Нема, кажу, нема цієї штуки, де треба закладати живлення. Не бачив ще. Ну тут я при вході тоді її кидаю, якщо знайдемо. Це ви дрона вбили? Перший раз креслення побачив. Жесть. Тут рарлут медіум. Чо? О, я теж знайшов цю штуку, яку нести. А ти знайшов куди нести, чи таку саму? Ні, я знайшов таку саму штуку. Ну, на верхньому поверху теж лежить ця штука. О, хтось до нас підходить. Да? Угу. Ви не чули, що там по дронах хтось хуярив зліва від нас?
Наче можуть пройти сюди, мені здається. Десь з того боку. Out there. Не розумію, тут камера десь стоїть чи що таке. Угу. А, металошукач. Все правильно. Тут магазин знайшов. Extended shotgun mag Mark II. А, шотган. Бачу двох чуваків. Де? Де? Внизу десь? Ні, вони до нас поки пішли. Нас біжуть чи ні? Ну хай біжуть, блядь. Тобто від нас. Вони будуть підніматися наверх туди. Вон. Ага, бачу, де. Та на... Що? Під нами, під нами, під нами. Raider, down there. Зламав його, я не можу назад залізти, можу. Зараз звідти по нас вже стріляють. Вже згори, це згори, це згори. У нас зараз на поінті є, чувак. Лавр, є чим відновити щит? Да. Давай я тобі відновлю. Ні, в мене є, я сам відновлю. Та щось тебе дуже мало. Своїм дам. Ще є. Он, типу, Danger. Hornet, down there. Один там, походу, а ні, не ліг. він зламаний, є, чи туди закинути туди йому щось? Down there. Ні, один там за будівлею, один може Ось за тут. тобою тут. Знімає свого. Нокнуло цього. Біжить, І цього влучив. збіг вниз. А, він теж впав. Два нокнуті. Цього добили. 3 там нокнуть. О, у нас хлопці там. Out there. Де хлопці в нас? О, Бачу, аж там далеко. Ні, мітка. Так, ну далеко, 200 метрів. Out there. І ще 2 зліва, мог. не забувайте. Ну, Ще 2 там були. Мгм. Блять, не можу Цих поставити ми міт. поклали. 3, мені здається. Бо він там когось під... Що він лутав дрона? І я відбігаю от туди. Під деревом. Raider, there. Outside. Ще один біжить. А, он другий є. Out there, Товариш. Raider. Я поки. Да, блять, а як на таку відстань хуярити їх? Як? Розважатися, треба щось робити. Так, у нас отут трупчик лежить. І ще один нижче. І ще один іще, та один впав. Перебігли в ту будівлю, 2 перебігають. Блять. Тобі вище треба брати, ти. Да. Та я в гілку, блять, залетіло. Амах. Може спускаємося, йдемо.
Залутаєте. Чуваків ті прийдуть. Я залутаний, ми взагалі можемо завалити. Я залутаний. Я спускаюсь до тих чуваків на цьому. Яких ми завалили? Тут впадати можна, такий великий дамаг. Прожимати клавішу виходу? Ні-ні-ні, поки ні. Так, що тут тіпочечка було? Набої, набої. Набої. А, це фріладаут. Чого цікавого, понятно. Ой, блядь! Так, я відступлю поки. Давайте я нажму поки. Давай, давай. Це буде довго, блядь. Я прожму. Я вже прожав. А? Блядь. Таскаю. Вже я вирішив, що А, я там по чуваку попав на 7 демеджів. Ніфіга собі. Так, там до ті далеко, біля будівлі. Жесть. З пістолета на 7 демеджів. Найс. По якихось приколях наприносив і нормально. Combat MK3 Flanking Blueprint. Коротше, це на переносимий чи цей, як його. Ну, що слоти тобі додає і вагу. На якийсь новий? А, синенький? Хуя собі. Синенький, і щоб його скрафтити, треба Gearbench 3, А, Advanced зачекайте, ти Electrical знайшов якісь типа ті, да? Blueprint, так. Блюпринти знайшов.
Скрінки ну зараз в чат. Тобто, якщо ти знаходиш якісь блюпринти, то ти ж відкриваєш, що нове, що ти можеш сказати. Так. А, ну, здати. Прикольно. Лайки. О, я трошечки щось там повиносив, гроші з'явилися, можна і до трейдера піти. Клас грошей. У 5 мене тисяч. 21. 72. Тобто сумнівався. Ні, ну я просто попродавав все нахуй не потрібне, все інше порозбирав, то що крафтю, та й все. Подавав ще. Але ж я завжди граю з своїм лодаутом, не забувай. Десь колись з фрішним, один раз, два. Так, нам треба, знаєш, що зробити? Крафтіть собі ці Кого? weapon mods. Моди. Там У мене з модами. наклади. У мене теж згадав. Я тільки зараз закінчив Raider Deck проходити. Касета фіолетова коштує 10 тисяч. Серйозно? Бля. Це фіолетові нормально стоїть. Я тоді був проїбов. Стільки лута було, був проїв. Угу. Я готов. Бля, якраз не взяв. Бей хуй. Я думав, квести там щось відкривають, а вони нічого не відкривають. Ну тобі нагороду дають, лут всяке. Та в тебе це все вайпнеться через 3 години. Ні, ну Через 2,5. Давай Даже ревар з рахунку того, що типу квести є, дають Ні, корисний да, лут. То що вайп, не вайп, Я б взагалі просто, якщо стартувати там нову гра, вийду, просто бігав би з фріладаутом, квести виконував би. як крепкою за дикого бігає. Угу. Дешево середи то колись було. Ой, блять, ми в сраці трошки, де ми є. Water Towers. This is Apollo. Just so you know, Raider, they say fireball burners explode on impact, but wasp drivers need a bit more Екстракшени. Помітили, що ми вже 2 рази ще не крашнули? Або нема конфлікту, блять, я ж тобі кажу, з цим. З античитом. У мене немає конфлікту з цим, і все одно крашить, і що? Так, якщо знайдете куди вставити, тут є штука, яку вставлять. Та десь, напевно, може сюди over десь. there. Ні, наїбав, не сюди. Ой, я фіолетовий модуль знайшов, і хуя собі, блядь. Угу, я такий був золотий, знайшов 7000 коштує. Не, це модульна зброя. Ну от я теж модульну зброю знаходив. Ага. А куди ти несеш, мандяк? От туди. Field depot. Думаєш там? Угу. Напевно, що тут, да. Єс! Так, Right. я ще один знайшов. Там такий можна підібрати. Ще один. І ще А раз. що, відкрити. ще раз відкрити можна? То я пішов, зараз заберу. Де він? Мідкаунт стоїть 67 метрів. Over there. Ну і ще десь я скидав теж, ще один був. А може це той, що я скидав?
Ти ж болдав свій лут? Та лутай, там ще ж є. Давайте, бо я несу ще один. Розлутуйте нахуй. Я майже нічого не взяв. Мені що? Що можна закладати? Та можеш спочатку подивитися, що тут є, а потім закладай, да. Якраз А що там? походу. Там щось є. Unaccepted access violation. Помилка пам'яті. Ну, коротше, у них буде таке по пам'яті є. ОВЗУ. 40 патронів. Хібать патронів на дробаша, я їбу, блядь. Угу. Лайт патрони. Гранати я візьму. Ну, патрони не знаю. Треба комусь патрони? Ні, для дробовика, ні. Що, йдемо десь? Чи хтось. А, кінжан вчора. Чекаємо кінжани. Що це за звуки? Не знаю. Де ми зараз на мапі? Ну, можемо попробувати в Treatment Control, залатати його і якраз поруч exit. Якщо там ще типов нема. Вибачте. Бота заграли. Бля. Будемо тут лутати, чи йдемо... Пиши звідси зайду. By that building. Ага, звідси зайдемо, я понял. Понял.
Хто Хто стріляє? стріляв? У нас в хаті є, типу, значить, якщо стріляли, то у нас в хаті є, типу, маньяк повернешся? Сюди, тут можна спуститися. Ти впевнений? По мені вже стріляли десь, звідки ми прийшли. Прийом. Так, де лавер? Тут, всі тут. Коротше, звідки ми прийшли, по мені стріляли. По тобі? Угу, ну я ж казав. Блять, цей павук тут, блять. Патрони нікому не треба середні. Вони по даху бігають, да? Вони над нами бігають. Угу. Спускайтеся сюди, тут приймати будемо, ні? Та, над нами є. Маньяк спускається, маньяк. Я прикриваю. На мені один. Ще один. Ще два. Що це за граната, блядь? Хиляюсь. Хиляйтеся. Вони не запушать нас. Хиляйтеся повністю, я смотрю. Один має лежать вже. Один лежить. Там один лишився. Давай. Лежать двоє. Їх три було. Один втік за кут. От, піднімись. Лежи, я підніму. Всі лежать. Все, добре, підніміть. До побачення, лохушки, блядь. Що суки, блядь, сосать нахуй. «70 медіум амо тут є. Амо треба, я вистріляв щойно до хіра амо. Тут навіть більше, ніж 70 є. Тут і 80. О. Заберу. З іншої. Аддонів. — 50 лайт амо тут є. Молодець. Ви там їх 20 років лутать будете, хай Бог милує. Крони ніхто не забирає з тіпа. Хілки забирайте і там що саме всі інші. Йдемо тут зараз піднімемося на вихід одразу. У нас тут вихід є.
Чого? Я розбираю все, що в них є, блядь. Нічого не розбираєте, нічого не лутаєте, взагалі, я вам кажу. Тут же по фолові. Що розбирати, що лутати? Я беру тільки набої і пушки, і все. На що мені ще щось давай через 2 години. Мені хочеться щось спробувати постріляти з того, що я ще не стріляв, а все інше вже не цікаво. А де вихід? Над нами, нагору піднімайся. Пускай. Батя у них пістолет забрав, якийсь зелененький. Я теж якийсь зелененький пістолет не знайшов. Just hang on a second. There. Elevator is on its way. Пі-пі-пі. Пі-пі-пі. Пі-пі. Дрони летять, да? Так. Elevator up. Acting. Stand by a second. Ні, вони б дали хоч би в тиждень пограти в цю гру, блядь. Запускаю. Запускаю. Да-да-да. The elevator is ready. Not bad. Блін, музика прикольна тут. Ой, саунди такі класні. А скільки качечка коштує ту, що я виніс? Ну знаєш, качечка, пам'ятаєш, коли ти починав гру, там качечка була, якусь кидали інвентарі, скільки качечка коштує? 1000, серйозно, сука, блядь. А пошли ви нахуй, блядь. Мене каже, що я залутав на 54 тисячі ладав. Чи це вірно? 37. Думаю, що ні. Я готовий зараз репейр. Півник, та не наси вже ти тих матеріалів, забий. Привіт, як Грамбо. Я зайшов в гру, на карту не пускаю постійно реконект. Я їбу Мельціор, що то за хуйня? Кажу так, якщо б вона коштувала 700 гривень, я би її радив з руками і ногами забирати. За 1200 майже. Ні. Прикольно, будуть, може, нові карти, може буде PvE режим, може буде якийсь бос режим, ще що то, тоді, да. Так тут ходять бос, вона так королева навіть на цій мапі. Ну да, поки ти будеш їбати королеву, виїбуть тебе. 100%, блядь. 100%. Ну, блядь, то про що ми будемо говорити, блядь? Ну так а як ти хотів? Ну типу. ВП гра. Не знаю. Я завжди, знаєш, про яку думав лавер гру? Блядь, де ото хардкорна така гра, як вона називається? Ото... Блядь, боже. ГТФО? А. Вона ПВЕшна, блядь, але вона хардкорна. От мені такого не хватало, чи спробувати пограти. Ready or Not теж прикольно. Ні, хуєта, блядь. А чо? Remnant from the Ashes. Не знаю, що таке, ніколи не грав. Ми десь мали якусь схожу гру пограти.
хардкорна кімната. Яка? Там теж ПВЕ сюжетка. Рівно. Dark Souls з пушками? О. Так. Термінал. А у всіх є? Та я колись роздавав. Ні, у мене нема. Gentlemen here, Блять, та ти заїбав. from a supply call station. Just keep your gun at the ready when one comes down. They tend to be like... Я вже думав ставити на цей на завантаження, щоб ми попробували пограти разом. Бо я не хочу фазмофобію грати. Зараз оця бетка закінчується, я на сьогодні вже відвалюся. Ой, блядь. Давайте кудись наліво і свалюємо звідси. О, квестик, ми біля квеста пішли наліво. Там уже пізділка, он там далі по коридору. Ти серйозно? Може просто. Ой, йопте, а що це таке? У вас вже навалює дрон великий, я Та дивлюсь. це кончений, я не знаю, як А це де називається. він дівся? Без поняття. Ми і поруч до нього не підходили. Я до вас навіть добігти не можу. Принтуй. Ще маленькі дрони нас вже, блядь, випасають. Ні, мені пизда, блядь. Ну давай спробуй тоді завалити його. Помагайте тоді. Я помагаю. Його так само треба підстрілювати. Зараз я хилюсь, поки що чекайте. Ой, мене щитів нема чого. Іди нахуй ти, гамно, блядь, їбане, просто чмо. Не знаю, коли у вас буде вдвох ця гра, тоді я подумаю, щоб її собі... Пизда, блядь, я лиш відхилився. Це оце чмо літає далі нас хуярить, так? А можете його марканути, хоч бачити, де він? Да вот, пожалуйста. Та ну, це треба, блядь, вибрати з нього десь. О, я його наче збив одного. Так, маленького дрона йобну. Ух, єбать. Хто впав хтось? А? А, ну то ми майже двоє впали, я поняв. Уїбав по тобі, але уїбав по мені, блядь. Що, да. Не, там він коли запускається місце, там Ззаді в нас зайшов хтось. Я впав. Мене напнули. Він тут. Манафака. Ще один є біля мене. На один мені лежить, зразу. один лежить. На мені зразу є We челік. can try together to kill this shit, but you kill us, you so motherfucker. Ну, у нього якась прикольна пушка. Все, ми всі лежимо? ГВП. You think it's good idea? Bucket. Що ти вам розповідаєш? You so nice, guys. Бурлет. job. Nice try, man. It was good. Yeah, we try to kill this shit, but thank you. Have a good day. Have a nice game. А шо, блядь, я не маю попиздіть з ними, блядь. Ні. Так він ще так пиздато каже. Nice try, guy, блядь. Та слухай, у нього 1 хп залишився, nice try. Continue. Давайте швиденько збираємося, погнали далі. У нас ще дуже. У нас ще 1,5 години. Одного дрона були роз'єбані, так то. Той дрон то хуйня, якщо чесно, блядь. Ні, та треба його зі снайперками стрілять, щось там, ну. Хуйня все рівно.
Так, зброя. Блу-блу-блум. О, він був з пістолетом. Тепер я хочу цей пістолет спробувати. У мене якраз є, щас я магазинчик на нього куплю. О! Отакий сетап мені подобається. Ано. Щит. Так, можна ще піти швиденько купити, де тут трейдерс, купити ганшоп. О, Купить... купіть синій щит, якщо бабки є, купіть синій щит в клініка. А чекай, я дивлюсь, 6000 що коштує. тут можна... Як ця ж пушка називається, блядь, нема тут цієї пушки. У мене є пушка зелена, яку я типа вибив був. Так, це в нас пушка називається Arpeggio. Все, пішов я купляти щось на Arpeggio Traders. Gunshop. Чим ти стріляєш? Heavy, а ти Anvil light Arpeggio. Light ammo взяв, Heavy зараз. Fender Arpeggio. Empty slot магазин мод. Watch your fingers. Тех мод. Don't let it backfire. Escape, workshop, посткрафтить. А що ти, лавер, з нами більше не будеш грати, ні в що? Піду, проведу. Час, я поняв, все, не дойобуюсь. Ти доїбався. Так, ще приклад треба купити мені. Трейдерс, приклад. Raider. А де ти кажеш, щит синій є? Клінік? А як він називається? За 6000 Medium Shield. 6000, да. Він... Давай, бабки є. Я теж поставив собі. що- Блядь, це не той. Це бурлета. Де Йо, магазин? амо. Трейдер, це ганшоп. Магазин бурлета. Цей. Бурлета, ось цей. О, тепер 17. Я не знаю, що сказати, але Але? я би купив це. Так ти ж її ще не поносив. Ні, вона. Дивись, я ж не знаю, які тут ще будуть режими. По-перше. Плюс карти є різні. Різні плюси. Плюс потім різна прокачка всякої хуйні. Я ж не знаю, що далі буде. Граємо, типу, початок саме. Так, я Ну, я думаю, якщо я поставлю зараз збір собі на Монік, якщо я куплю Монік і назбираю більше грошей, то може куплю цю хуйню, бо тому що на комуналку у мене бабки будуть. Кінжану треба ще трохи в Counter-Strike пограти. Кінжан добре знає, що йому треба робити. Я вже напродавав був все, що в мене було, то купив собі Son of the Forest по скидонах. Ну і в мене ще 80... Всі морда обмазання в зеленку. Ну, я ж того і обмазався, блядь. З цим старим дідом, блядь. Кіджан, ми підемо грати в цей, в... Ну? Чого? Не хочу нічого грати сьогодні. Блядь, ти як старий дід, блядь. Є можливість пограти, коли в тебе є куча вільного часу, а ти мені кажеш тут ні. Не піду, блядь. Як же ж фармити ресурси, блядь. Туди-сюди. Я сам заїбався то робити. Багато вільного часу, і він таки може хвостом повіляти. Через те, що в нього багато вільного часу. Не було б в нього ніхера часу, то знайшов би час пограти. Ой, блядь, скучні Може вони. і в нього і немає вільного часу, хто знає. Як же в нас таємний агент, хоч у нього вивідаєш, блядь, і до нього достучишся. Я пропоную піти в якусь червону зону похуяритись. Па сюди. Погнали, блядь. Бачили, як Я якраз драбаш взяв. Хорош. А який ти дробаш взяв, блядь? Зелений.
Ель Торо. А де такий можна взяти? Та купить можна за 15 тисяч, або... А, я понял. Так точно в тебе немає Lover Remnant from the Ashes? Ми йдемо далі туди. Отут сходи. By the primary facility. Точно в мене нема що? Remnant from the Ashes, блять. Нема. На плойці є. Плойки нема зараз. Ти мені обіцяв плойку вообще подарить, блять, четверту. Вона у Львові. О, дивіться, тут є дроп, блять. Є дроп. Та пішли, Ти нахуй. Що тобі Лутатись. Другий має кросплей з плойкою. Я не знаю, чи у нас всіх є другий. Ні, другого в мене точно написано, на перший я написано. Ах ти штука! Ага. Прикольна пушка, слухай, вона тр-тр-тр робить, блять. ФАМАС. Але мене зараз інший дрон виїбе. Ото якого я дуже люблю. Пішли, біжи в хату йду. А, блять, хоч би хтось прикрив, блять. Блять, хто тих дронів? Біжи, блять, а я вже все, не маю хп, не маю щита, блять. Біжи, блять. Це той, що викликає підмогу, блять. Все зламали, погнали. Єбать! А, ну та, блять, мені ну, та піздець мені. Бать мені пиздов насувають. А можна я, сука, під горбик вистрибну, блять? Андон. А, мене тіпи тут в'їбали, я поняв. Найс, найс, найс. Thank you, guys. Hello. Ну, блять, мене тіпи в'їбали, блять, ззаді нас бігли. Я думав, то дрони, а то тіпи мене їбали, блять. Лавер. Та піздець, тут просто моби на мобах, блять. Там ще 3 тіпа ззаді мене бігли. Та я до лавера біг, щоб сховатися. Але вони, блядь, Ільтором, з Ільтором мене в'їбали, блядь. Ти що, дробовик той, що ти купив, чи що? Можливо. А я думаю, то мене дрони їбуть, а то мене тіпи їбуть, блядь. Хуяно, блядь. Лиши тут цю турельку. Та лиши. Та що проти щось лишить, блять. Набої треба. Listen, some medium ammo. Треба. О! Це вони, походу, з зіпада будуть йти? By the administration building. Там? Чи зіпа? З мого трупа 3 тіпа йдуть. Маяк, вони з зіпа йдуть. Моди на них загрались. Зіпа, вони під Ну зіпом. чекайте на зіпі їх, та й все. Та-та-та. Ну вони на дробашах. Один точно Ну і що, нічого на дробаші, інший на снайпі. Чудово. Просто почекаємо. Маняк, ні-ні-ні, не палися. Кінжан, а чого ти не хочеш піти зі мною цей, блядь, в дюну пограти? Що ти будеш робити? Не піде він зіпа. Не піде? Де? З ППшкою один. Нокнув його. Гранат туди накидайте вниз. Нема. Нема гранат, блядь. Ні. Так, я можу хилятися. Хиляйся, я прикрию. Бігай десь. Бігай, турель Та-та-та, турель агрилась направо. Він може пробіг в ліву сторону від тебе, лавер. Я зрозумів. Хтось один пасіть зіп.
справа бігає. Ну, вона зажимають, кругова оборона, маньяк. Турелька на мене агрилась, ще раз кажу. Справа бігає хтось з тебе лавер. Ти чув? Та-та-та. О, двері відчинились. О, далі по коридору біля туреля. Двері відчинилися. Бачив тільки що там. Там. Є в дальніх дверях. В дальніх дверях ще один стояв. Один в ближніх, один в дальніх стояв. Так, один наліво пішов, другий направо пішов. Дивись центральний проход. Угу, бачу, є одне. Наліво Мене ще рухається. не вилазило. Наліво куди? Де мітку? Та не можу дати мітку. Окей. Окей. Можу. А це, знаєш, дві різні групи. Вліво два пробігли. Так, вони вліво пішли, вліво. Третій ледь біжить. Там троє. А, вони ще з кимось хуяряться Це там. різні групи, йди сюди до мене. Один є в тебе, Ага. один пікає тебе, Потім, другий пікає. За... в мене в спині. Сука. Що обходити? Як дохуя тут гру, блядь. Блять, аж хуйня, чесно. Невчасно розвернулися з тобою. Буває. Давай. Він так Якогось і чорта всі на цю тему, блядь, біжать, я не розумію Тому що чого. тут саме хайтер лут в цій дві червоні локації. Всі біжуть на червоні локації, ну типу, за кращим лутом. Тому тут і буде Курить. Та й курить? Нормально, він мені в'їбав. Гарний пістолетик, блін. Правда, нема грошей тепер його купити. Ну, дробаш теж гарний, з мене заваншотив просто так, як маленьку куропатку, блядь. То була моя помилка, що я від вас відстав, що я думав, що троп залутаю, а там виходить, що хуй щось ти залутаєш, бо всі біжать сюди, блядь. Workshop Traders. Did anyone follow you here? You paid for it. Make sure nobody traces that back to me. Лавер, а ввечері що ти будеш робити? Поки нас не... Ну, поки ми будемо там щось грати. Hello. A balanced approach. Somewhat good at penetrating arc plating. But Here for a cure, a checkup, or just my dazzling conversation? There you go, fresh from my miracle cabinet. This should work even better than the basic bandages. A working shield. Вже так дивлюсь, всі ходять запакованими, блядь.
Looking to make some noise? You've come to the right garage. A classic grenade can't go wrong. Processing here. If you have spare blankets, bring them now. Це ще скільки в нас каток десь лишилося? Година. 1,5 години десь лишилось. Так, можна піти попродавати з інвентарю все нахуй. Алло, хтось тут? То я зам'ютився, може? Ні. Алло, хтось є тут? Чи нікого нема? Є. Що, ви готові? Погнали? Я все, що є в інвентарі, просто зараз продаю, щоб були бабки, щоб купляти. Павер, ти тут? Public lighting's out in several zones. Carry a torch if you need to move around. Один я готовий, так?
still around? That should heal. Forgot something? Great for when you're backed into a corner. All right, now off with you. If you lose that, you know where to find me. Gonna use that on Ark, or you know what? I don't want to know. Тавер. Перепрошую. Алло? Алло. Ідеш? Що-то я вже проїбав все, що в мене було. Дуже швидко якось так вийшло. Hey, what is it? Зараз останні уже шмотки докидаю. Візьму дробовика і... Scattergun ammo. Great for when aiming is more of a suggestion. Добре, йду штурмову до 3-го. І шотганчик. Зараз на шотганчик. Якщо вистачить. Щось. Воркшоп, гансміт. Може тобі щось взяти? В мене ще 98 тисяч є. Ні, все мене. You're back. А тобі Вікінджан? Та я скоро почну зброю ту крафтити, бо в мене крафта багато. Я крашнувся. Блять, волну мені крашнув. Я не крашнув. Щити візьми, в мене щитів взагалі нема. Тобі взяти що то? Ага, які не. Зараз. Рейдерс. Чи реген щитів? Реген щитів. Давай зараз куплю. Скільки треба? Хоча б Скільки 3 на треба карту. реген щитів? Та хоча б, да, десь так. Воркшоп, інвентарі. Зараз беру. Бенти в мене Тобі є. взяв 5, тобі брати Вікінджан 5. Реген щитів. А? Мені не треба. А чого я не можу shield... А, це shield recharger, це сюди вставляється. Це не shield, Да. блять. Ні, мені Shield Recharger потрібен. Не щит. Shield Recharger. Ти просто з собою візьмеш, викинеш потім, якщо ж. Так я взяв тобі 5 shield rechargerів. Все, отлично. Зараз таки чомусь я не можу взяти собі щитів, а де мій щит? О. Погнали. У мене ще є 67 тисяч, якщо треба. Перестановити. Не думаю, що поможе, конечно. Please don't tell me what to do. У мене просто дробовик, нічого не знаю. Я все, що в мене було в інвентарі, просто все продав, блядь. Всякі запчастинки, хуїнки, все продав нахуй. Бо це ще 3-4 катки лишилось. Так, на землю скинув Shield Recharge. Та я ще не запустився, що ти там скидаєш.
shield recharger. Red alert, Raiders. We've spotted a harvest От in the лежать. area. A queen is guarding it with her life. Ще не Please запустився. engage if you brought your best gear. Lots of Я backup. через це and a very і good plan. не граю в всі ті ігри, які там дають на вихідних пограти. На 2 дня. Ну, по це. Куди підемо? Testing Annex? Чи ліво? Понятно, блядь, підемо помирать, блядь. Та ні, просто пішли, не треба. Пішли там вже полутаєшся, не забувайся. Так мені не лутатись, мені пограть, блядь. Ну от, пішли разом. Ну мене от в цих хащах прийняли, поки ми туди бігли. Ну от, тому що ти відділився, а ми з маньяком нормально пробігли, бо ми бігли. А ми знову через ці ліса. Уминайте нахуй цих дронів, блять, по лівій стороні. Давайте до сходів. Ні, тебе прийняли, тому що я кожаков побігла, ти кажеш, іди нахуй, я лутаюсь, блять. Я не казав, іди нахуй, я лутаюся. Я сказав, що я лутаю дроп. Але всі люди, які стартують десь поруч, вони біжать, блядь, в цю хуйню. Дрон пожовтів, когось бачить там. Там вже когось бачиш? Право. А, вже по Вікінджану прилетіло. Звідки? Ззаді нас, як ми прибігли, по мені прилетіло. Ну, про що я й казав, блядь. А ви бачили звідки, ні? З спини. Прям зі спини? Зі спини. Ну я думаю, що ми біжимо, а не чекаємо їх. Ага, понятно. Вже десь тут у кофіка. Над тобою. Зламав одного, на мені двоє. Я впав. Підніми. На нас дрон. Ще один на вас виходить тип за каменем. Він лежить, другий лежить. Підніми мене, будь ласка. Але в'їби ліпше дрона. І ще звідки ми йшли, мають ще бути типи. Це типи збоку були. Здаються. Може нікого і не буде більше. Та спини, як ми йшли, ще стріляли. Це не ці. Пішли за ним. Ці. Ти впевнений? Так. О, а вони тільки заспавнились. Все як має. А, мене вбили, блядь. Хто тебе вбив? Ти ж зверху. Зліва. Я бачу, стоїть. Повзу до тебе, лавер. Або до лаври. А вони вас добивають, блядь, долбойоб. Ні, я їбав сюди бігти, блядь. Просто, блядь, це якась чепуха, блядь. Просто чепуха, нахуй. Їх там двоє, як мінімум. І А дрон на на мене тебе. ще дрон за... Теж тебе й дрон зараз заїбаш. Так як мені розказували, що я не вмію ПВПшитись, коли мене дрон заїбашив. Лабер, в мене хп дуже мало. Давай, проскочи до мене. Їх нокнули там двох. Я не встану. Там ще, значить, пачка є. Мене розлутайте, там дробаш нормальний. Речардж є, ще там що-то є. У мене бінтів дохуя, речарджі теж багато, набоїв теж багато. Блять, я їбав це нахуй. Вже ніхуя нема. Я десь мер, коли до лавера повз. То напевно, що я перед тобою. За каменем справа. Оцей, так. Щита зламали, гранати. Я дробовик засейвлю. Бери, що хочеш. Скажу, що. Мені дуже не подобається подихати, блядь, десь на початках. Маніак. Мені Я бачу, ось там, звідти. Heads up, by the administration building.
Вийдеш, відхиляйся, давай понад цим ходимо звідси. Бля, не піднімусь. Кінджан, віднови щита. Я не маю речаленджерок, я всі три. У лавера має бути, якщо він з мене забрав. На. Я не всі забрав. Так. Вони нагору піднялись. In the administration До нас? building. Ні-ні-ні. Не, на Administration Tower. Будівля? В тебе перед тобою лавер. Я бачу. Переді мною, да. Маняк, дивись вправо у мене, будь ласка. Він пікає тебе. Пікає другий. Той самий волосатий тебе і пікає. На, нахуй. Пікни ще раз. Кину гранату. Пікає. Два пікають. У мене є гранати зараз. А що домах не проходить? По кактусах пройшов дамаг, блять. А ну їх справа два вийшло зразу. По кактусу не проходить дамаг, капець. Да. Не пройшло в дамаг. Пам'ятаєш, як я тобі казав, що в мене по ліані теж? Там ще два мають бути. Нокнув. Хорош. На тебе виходить, Пушить. заряджається. Ай, найс трай. Хорош. Та їх тут троє. Да, я не знав, що їх троє. Хорош. А ні, я вам чесно кажу, я їбав йти на цю хуйню. Хіба фрілут, блять, і тоді йти, блять. А так, я зарядився там, усе вдів, мене, блять, хуй зна звідки роз'їбали, блять. Я з дробовика один постріл тільки встиг дати, да. Згоден. Ні, ну можемо спробувати фрілут. Ну, ще раз можна не фрілут, або два рази. Ну да, оці тіпочки, що в спину нам почали стріляти за гріфели, ми вже давно були в тому таурі і вже там би місилися, гамселилися. А так, Чому я не що можу ми- одягти Medium Shield, блять, скажи мені? Бо тобі треба взяти ладаут. Ладаут, який буде підтримувати Blue Shield. Там не всі ладаути підтримують Blue Shield. Тому що Blue Shield Блять, це добре, Blue як Shield, мені це- вибрати той ладаут? Як тобі вибрати той ладаут? Заходиш до Traders, клік, Raiders. і оцей перший комбат. Бачиш, він пише, що Shield What can I help you Compatibility, with? Light і Need a quick Medium. repair job? A checkup? Або Maybe третій. a few miracle cures? Це Just що? name it. Я все. Що, ви Давай, відпочиваєте? приїхалося, давайте. Дякую за гру. Окей, ну все рівно я не можу його одягти. Ну хуй з ним. Погнали. Зараз я чекаю, подивлюсь. Shield Recharger, блять. Ну, ти з цим ладаутом не поставиш. Бачиш, з цим треугольним ставиться тільки Light Shield. Заходиш в клініка, і тобі потрібен або перший, оцей квадратний такий коробок, або Та я не про коробок говорю, я тобі говорю про щити. Я купив щити, блять. які сині. А, і вони не ставляться. Вони не ставляться з цим коробком, який ти на себе вдягнув, я ж тобі кажу за це. Тобі потрібен квадратний коробок. Добре, окей, Shield. Ну він все рівно не ставиться цей. Бо тобі коробок потрібен. Тобі потрібен от туди, в лівий той квадратик. Тобі потрібен Добре. так, коробок, який Клінік. підтримує сині Оцей? клініки. А я не маю його як Так, взяти. так. Ну, там треба тобі фріладаут винести. Так. Бачиш, і в ньому написано прям Light і Medium. Capability Shield. Там написано Light і Medium.
Я готовий. Попісю якраз запуститься. Я на фрілодауті, бо що в мене вже нічого нема. Все проїбали. Ні, ну той кактус, звісно, в мене просто на екрані не було там кактуса. У мене там якась фігня була на екрані. Так, я тут. Так, ідемо. Ну, де ми, блядь? В самому. Ми біля Тестін Анікса. Пішли в Тестін Анікс. Ми тут ще не були, мені здається. Були. Я не пам'ятаю, значить. Там якраз можемо вийти за ним. А є що полутати? А, Тестін Янікс. Та ні. А, понятно, де вам просто з цього боку ніколи не спавнились. Давай вліво. омінати цих хлопчиків, бо в мене немає багато патронів. Пішли в хату забіжимо і хуємо пуль. Угу, конечно. Вже загрився на тебе дрон. Давай, shield recharge, спасибо. Ушко раз. Це турельці чи люди? Ураль.
Єдріта дрона налетіла. А що дивишся, пап? Дивлюсь на людей. Зліва в нас Ти на хтось балконі пікає. сидиш, ти що? Ну, мене тут ніхто не бачить. Думаєш? Знаю. Блять, нас великий дрон запас. Прям запас. Мгм. Заходь падає. Стань десь так, щоб він міг залетити. Він зараз справа облітатиме. Ніхуя, понял. Міняємо дислокацію. Так, а де? Пиш. Все, вали звідси, дурне. Полетів далі, коротше, по своїх справах. Ну нам хіба тут кемперить, блять, нас іншого виходу нема. Ми ж не все ще залутали, пішли долутаємо. Ну сюди не ходили ще. Ебать. Кончена хуйня. Прямо перед нами якісь звуки. Ти чув? Ні? Прямо перед нами якісь звуки були. Може шарики катаються. Ні, ну згоден, такі звуки, як будто хтось щось відкриває. Ти чуєш, так? Угу. Ну це точно хтось. Не хтось відкриває щось. А що? Дрони, напевно ж. Щось дуже часто довбуть. Зліва від нас. Може дрони катаються, хто знає. Знаєш, що я тобі скажу? Що нам варто пограти в Fallout 76. Fallout 76. Угу. Вона по відчуттях, по графоні, по цьому всьому, що довкола нас, вона дуже схожа. Це ти тут уже лутав щось? Можливо. От Fallout 76 дуже. Дуже прикольно відчувається. Тобто атмосфера. Хедж-кейс знайшов. Що? Хедж-кейс знайшов.
Маленький такий як брілок, типу виглядає, знаєш, Маленький брелок, як десь що він- пікнути. що можна вийти десь, де ніхто не може вийти, наприклад. Go to the Red Lakes hatch. Але це, типу, персональний. О, так в тебе свій лодаут, поклади його в сейф той. О, Hatch key. Here. поклади його в сейф. В слот. Якщо її маєш. Я його закинув, да. Не знаю, якщо ви за кінжану купите колись цю гру, тоді я з вами буду її грати. А так то. А, тут боти просто встав. Привіт, розбійник. Ні, Fallout 76, якщо його грати, якщо купити підписку на місяць на то, що ти можеш безлімітно лутати ресурси, то дуже пиздата гра. Я грав, я, блядь, кайфував. Приблизно як тут. Там візуал пиздатий, аїшка пиздата, типу там, ну, інтерфейс дуже пиздатий. О, то пішли виходити, а що робити? Якось тихо, блядь. А якщо ми звідси впадемо? Падай. Ой, блядь. Вау, блядь, ти бачив? Та бачу, блядь. Як мішок з гамном. То саме, блядь. Біжи в ту кімнатку, кібітку, блядь, ту їбану. Єбать. Що таке? Прибирай зброю, погнали. Стой! По дрону, дрон когось запас. Дрон по комусь Я стріляє. бачу та-та-та за кібіткою. За отою. By that building. Go ahead, Raider. The elevator is ready. Я запускаю. Давай. Ти зайшов? Зайшов, запускай. І там 1, 2, 3. А що в мене за зброя? От час, те, що ти виніс, можеш заапгрейдити в клініка на той. Так і в мене не був фрі лодаут, я своїм лодаутом йшов. А, Блядь, я не ходжу своїм фрі лодаутом, вообще майже. у меня по выпадам, конечно, уже ни хера не осталось. Що?
скажу, по вепанам вже ніхрена не залишилось. Тобі що, надо що-то? Ні. Доб'ю як є, що страшного. 60 на К є. Та в мене тут ресурсів валяється просто. Не знаю, всі ресурси продав, 170 очок, щоб щось купити в цьому, от, де ми купляли скінчики, нема що купити. Ти жаляє як Battle Pass. Так, а я щойно ж тут щось. Ага. Продати. Так, маю 13 тисяч. Що тобі купити, скажи, я тобі куплю, викину. Та в мене є. Що в тебе є, в тебе, блін, поки то є, то я вже можу купити і тобі скину їх просто, бо і так пропаде все. Я вже все, що мені треба, я купив, чи ти робив? Так, а як мені це все розібрати? Так. Все ресайкл зараз швиденько. I'm kind of in a hurry, so help yourself. Still around. Купив ще один ключ, такий як цей. Як той, що в мене є. Я можу його тільки у тебе є куди запхати ще ключ? Ключ є куди запхати? Ти своїм лодаутом ідеш. Ну, от я тобі зараз кину ще один ключ. Засунеш зараз в себе, щоб в нас було куди. Бо якщо що, підемо на платний вихід. Погнали, лав. Зараз, 2 секунди. А нас з тобою ще 2 катки, як мінімум. Так, амунішн взяв. Ну, це поки що один з найліпших екстракшн шутерів, які я грав після одної гри, які не можна називати. Ну, ти граєш в бетку. Я граю в бетку, треба так. буде подивитися. Ну так, блядь, подивитися за 1200 гривень, да? Ні, стріми будуть же люди, будуть грати. Просто ти подивишся на стрімі, чи можна вибирати карти, що по квестах, що по крафту. І стопудово обзори на Ютубі будуть на цю гру. Не то, що ти будеш дивитися, не то, що ти будеш грати, запам'ятай раз назавжди. Ні, я розумію, просто подивитися на цільність контенту. Якщо вийде гра на релізі і буде вона отака, як зараз ми граємо в бетку, без нічого нового, то тоді 1100 може і багато. Правильно? Але якщо там відкриються... Ну, 700 гривень, якби вона коштувала, я би взяв. Як заповнити цей пробіл екстракшн шутерів.
Там ще є один екстракшн шутер, який я не купляв. Назву зараз не згадаю, але теж був досить цікавий. Виглядав досить цікаво. Якийсь Дельта Форс. Ні-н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 і. Ні? Космос. В космосі. Так, ключик. Космосі. This is Shani. Hope you hear me all right. Hatch key. Over Keep here. your wits about you, Raider. Ключик візьми. A careful shot to the thruster is far more effective than зараз. riddling them with bullets. Пиздили. Де ми є? Ми є тут. Можемо піти на Water Control, подивитися. Go to water treatment. Мало там були. Тож... О, ми можемо отут знайти і доставити цю штуку. Щоб ще лутатися трошки. У мене другої зброї нема, може там щось буде. By the field depot. Куди, напевно, можна доставити. Я знайшов. Я вже несу. Неси, лутай повністю і я закладу. А, ті 700 тисяч дають. У мене були гранати, бінти, купа набоїв. Забирай все, що є, я зараз швиденько закладаю і погнали. Забрав? Лайт набої, хеві скинув. Чи бінтів скинув. Тагінгер. Піздалет на яких? Лайт. Це теж не цікаво. Бенти. Тебе яка зброя? Ратлер другого рівня. Погнали. Справа снайперські постріли. Двері наче закриті. Дрон. Не вбивай цього дрона, пішли всередину забіжимо. Там всередині дрони будуть, не витрачай набою. Єбать, тут тип сидів. Може бути, що не один? Один мінус. На мене біжить. У мене один. Я лоу. Да, я прикриваю, хиляйся. Уб'ю, щоб не давав інфу. Здався, він здався. Ні, я його вбив. Ага, справа один був. Я хиляюсь. Хиляйся, правильно. Я просто добив, щоб не давав інфу. Ну я зрозумів, ти хиляйся повністю. Що, хлопці? Друга вже нема. Що будете робити? Готовий. Він вліво пішов, але я не знаю, один чи два. Не пікай. Вправо перебіг. Вліво перебіг. Теж підхилюється, да? Якщо в мене, то з лівої він був.
Дивись, зараз дещо зроблю. Блін, це б, звісно, да, але я б з цього типа, наприклад, зброї другої підлутав би, чесно кажучи. Ой, гранати тут є. Перебіг вправо. Хиляйся, хиляйся, хиляйся. Тепер вліво перебіг. Майже нокнув його. Де він? В правій, лівій? Я впав. Тебе нокнув. Він з лівої сторони. У нього якась прикольна пушка якась. Він стоїть прямо тут на повороті, хиляється. Нахуй отсюда пішов. Ще один є. Єсть. Ризикує, але хто не ризикує, тот не п'є. Давай, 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 я дивлюсь. Хиляюсь. О, він же підняв його. Блять, та як? Нахуй, я стою за стіною, сука. Промазав. Підніми. Ось сюди. Зараз. Тут же ще один має бути, ні? Ні, він здався. Я піду заднього залутаю, бо в мене вже нема чим. Ага. Хороший пістолет був хлопця, але сорямба. Я так і не зрозумів, це той він встав, чи десь ще один є? Ні, той встав. Він встав? Ну я нокнув, типа. Повернувся до тебе, бо там ще один був. Там один був, який мене вбив за стіною. От коли я так стояв за стіною, він мене просто уїбав. Так, я вбив, я ж кажу, що я вбив одного. Пішов тебе піднімати. Таке відчуття, що ще один десь був. А як він сам міг встати? Теж цікаво. Там було ще шипа щось. А, ти забрав, добре. Та нічого в нього особливого не було. Ну, пістолет больно б'є, оцей анвіл, Угу. з якого нас чувак звичайно прикалював. А вони двері тут забрічили, подивись. Угу. Тебе яка зброя? У мене зараз Ратлер другого рівня, як ти був. Тобі потрібні якісь набої? Ні. Ну, по факту, бачиш, як вийшли. Ми грали від третього обличчя, і він грав від третього обличчя. Тільки все рівно.
Там в кінці турелька буде. Ні, там в кінець вже нема луту. Ух, нихуя, блюпринт, лайтган, гарпаз, ага, блюпринт какой-то знайшов. О, я блюпринт положу в сейф-покет, блядь. Я ще жодного блюпринта не знаходив. Ти бачив, як блюпринти виглядають? Ні. Ков? Ні, не бачу. На, подивись. Поняв як. Бере. Air Fresher, це ж таке. А. Це bullshit. Тут двері відкриті. In there. Де? Я вдав мітку Це тут. ж ми звідти прийшли, ні? Це ж ми прийшли звідти коп. По колу просто обійшов. А ні, дрона заїбаш. Ми можемо побути трошки поганцями і покемпити цю ерію. Чому? Тому що у нас останній вихід тут. Зрозумів? Угу. Мені здається, що Дрона мінус. з когось з нього був бріч. Ти правий чи ні? Забарикадуй якісь двері. І в нас тут, скажу, ми поруч з тим, з виходом. Може хтось ще захоче сюди прийти полутатися. Блін, якби трупи можна було відтаскувати, взагалі була б бомбова. Що в тебе по бінтах, по хілках? Треба щось? 5 бинтів, маленьких шитів є. Все нормально. А є... На. Shield recharger. Here. Окей. Який ствол, блядь. Пістолет. О, дрон лупить. В туалет хочеться. А це буде як завжди відійду і... Хтось прийде.
Зараз я в туалет, Ков. Давай, давай. Я ж це не стану, зараз прийду піску. О, ми ще живі, та не може бути. Що там, були якісь самотоха, постріли? Алло? Ні-а. Щось шукати тоді, а що? Head home at the water treatment elevator. Слин? Наче нічого не бачу. Підеш, ні? Зараз тут цих дронів. Сховайся отут. Over there. Ля, яка в нас там фігня ходить. Є, блін, її хтось зірвав чи що? Щось я не хочу перевіряти, якщо чесно. Я запускаю, Ков. Забіг. А, нас тут хотіли прийняти. Ні, те, що коли ти забігаєш всередину і в тебе, скажи, перегородки на цьому пульті управління, це імба. Мені дуже це подобається, що немає такого, що ти стоїш вовком. Hello.
Stay back, will you? I'll show you the goods. Good piece. Use it well. У нас ще одна-дві катки. Так, я наче все з собою взяв. Набої взяв, хілки взяв. А! Агент Пакман, привіт. Що тут? Той ваш Що арт? таке? PvP Extraction Shooter. Зараз 3 секунди. Нормально, що? Apollo speaking. А ключик лишився той, що я тобі сказав? Fireball burners explode on impact, but Wasp drivers need a bit more encouragement. Так, ми в єбінях. Go to research and administration. Будуть файтитись за червоні точки, полюбасу. Що? Ти пішов файтитися за червоні ті? Що, остання фастова чи що? Тут одна-дві катки лишилось, що робити. А, так це вже катка йде, я не знаю скільки. Вічність. О, мені люди стріляють зі снайперки. Ліво десь. На холмі сидить. Угу, бачу звідки цей. Ага, холмі тупо сидить. О, обходить. Звідки? Два, звідки ми? Пішли спробуй сюди перебігти. Зі спини по мені хтось валив. І нами в спину стріляють. Тобі в спину стріляють. Ми з усіх сторон. Ти теж упав? Ну, у нас в спині попереду, да, нас з двох сторін просто. Ну да. Я здався. Да, я теж. Мене щоб з 4-го Фєрова влупили.
засніпи попереду, засніпи позаду. Так. Чи я залишив на останній щось цікаве? Ні, не залишив. І грошей нема. Ладно, все продаю, все що маю, цікаве. Піду куплю собі зброю якусь. Oh, don't lie. You just came here to see little old me, didn't you? Hey, got fresh explosives for sale. Готов. З дурбашом. Я купив собі Енвіл і бурлету якусь. Що з того буде? Ви вас знаєте. A raider, huh? What do you need? A proper hand cannon. Very effective if you can handle it well. Used for gun. А в мене аугмента ніякого нема. Який аргумент? А, щоб еквіпмент. Купи. А вони не продаються. Просто Скрафти. не можу, нема цього. А, ну, подожди, можу десь скрафтити. Воркшоп. Скрафти. Та ти що? Як же можна крафтити? Скрафти. Поїхали. 2 секунди, зараз поставлю його. Так, бля, скільки собі лута можу взяти зараз хілки. Правда, ще ти треба буде пошукати чим регени. Ото. Купи. А? Купи. Я можу взяти. Взяв. А, ні, можна взяти. Не брати, ні? Ні, візьми, я мало взяв, я 2 штучки тільки. Це 5. Я візьму 5. Це на останні бабки, на останню зброю. Вона. Що буде, то буде. І в тебе рівень? 13,5. На рівень більше всього дає, коли ти виходиш. А коли ти помираєш, то воно там не дуже сильно тобі щось багато дає. Скинув 5 речер щитів. This is Tianwen. You can call in a drop from a supply call station. Just keep your gun at the ready when one comes down. They tend to be like honey to flies. Бери. Зараз я вже довго запускаюсь. Чо, ну там пішли. А?
Нічого не лутаємо, пішли. А, ми їбашиться йдемо? Ну а що ми йдемо, блядь? Понял, понял. Let's go to the electrical substation. У мене зброя up close. Тобто у мене от такий же револьвер, як в тебе, і пістолет на ближню дистанцію. О! Це труп полетів, чи що? Ня. Ну і ми приєдналися вже в ведучу катку. Ми в treatment control? Тут же хтось був. М? Не знаю, кажу, тут хтось вже був, де ми пробігли, бо двері були Так, я повідкриті. ж кажу, ми вже запустилися в катку, яка йде 12 хвилин. О! Справа десь постріли. Ближче до вежі. Over there. Ми можемо, в принципі, тут всередину зайти, подивитися, може хтось всередині ще є. Йдуть сюди на вихід. А? Скоріш за все, йдуть сюди на вихід. Можемо почекати. Можемо почекати. Давай почекаємо, давай побудемо покашляти. Вони десь там під горою. Згори йдуть, так. Ну, дрончиків пиздять. Може там війна якась. Блять, мене гра, походу, перший раз крашнеться. А, мне кажется, что конец. Меня тоже крашнуло. Серверам? Да. Походу. Ну, не может быть такое, У що... мене ніколи гра не крашилась, сам знаєш. Ну, я ще кажу, що і в мене тут ніколи не крашилось. Я в грі, напевно. Так, я в грі. Підмогу вже викликали дронів, хтось їх загрив, не ми. Коф, мене ще навіть рекомендувати не був. 3 дрона вже висить. Дивляться десь у ту сторону.
Стрільба з тої сторони є. Тільки реконнект написано. Так, там підмогу на них викликали. Наче я гружуся. 5-6 FPS. Єбать, скільки ж жовтих, блядь, плашечок справа. А, червоні просто. А, хереть, да ні, серверам вже гадало. Це ти? А, сюди вже цілять. Бачу. Тут звідки? Зараз скажу, але тільки слібусь. А, ти виключив? Там, де була стрільба останній раз, Лавр. А я не знаю. Тебе щось перегруз чи що? Десь звідти. Бачу. Тіп біжить. Raider, over there. Ти гранати закинеш? Він прямо тут. За цим стоїть. Stand by. Ух! Забігай. Як ти Вовою, забігай. Бачу, як він до нас. Да, заліз, блядь. Хорош. Трюкач. А саме цікаве, що коли він зайшов і ми почали з ним перестрілюватися, дамаг не проходив. Угу. Тобто в цій штуці вже всередині дамаг не проходив. Таким чином. Це знову раді. А що я потім лідер? Well, hey there, man. Тому що нас кікнуло бок. Ні, ми вийшли вдвох. Такі, ну, Ні, чому я паті лідером став? я не знаю. Угу, у нас тут комплекс. Бігли в червону. Побігли, коли я ще загрузився зі своїм нам на бокам. О, ну хоча б початок мапи. Коли не початися початок. Можна попробувати зарубатись з великим дроном, блядь. Пішли. Тільки нам треба якось піднятися буде. Блін, а ми зараз біля цієї королеви чи що? А, ну я й кажу, що можемо попробувати зарубатись. Королевою? Угу. Та ти що, вона нас раз. Та й що? О, дивись, капсула падає. An arc probe, up there.
Да, охуєнно пістолет. Що там, кілки, щось там. Блюпринти в кінці дадуть, а ні? Ой. Хуй. Блядь, Що це було? та це я вистрілив випадково. Погнали. Як ми туди будемо підніматися, питання? Сюди. Up there. Походу, да. Только не туда, а вот туда. Up there. З тобою дрон. О, там вже постріли, цікаво. Постріли, от я бачу звідки. Ага, да. З вишки отієї. З однієї вишки на іншу вишку стріляють. Підходь, тихесенько. Пробіжим по тому, пробіжим по сходам зараз нагору. Угу. З одної на другу сторону хуярять. Ага, над нами, тупо над нами десь. Ну, далі побіжай, побігай далі. Да, стоїть. На, в'їбала. Сподобалось? Плюс. Пішли. На, тавер, вони прийдуть. Ляся я прикриваю. Не дострибнув. А, ти з зброєю стрибав. Ховаєшся, чи що? Та, блять, не знаю, як мені звідси вилізти, блять. Там борхів є якась. Я в нього. Поки ні. Отут зіпка буде. By the primary facility. Я поки мобіль стріляю. Єбать, мені в'їбали в спину, блядь. А звідки? По коридору, як ми йшли. Вже ніхто не пікає. Сюди до мене йди. Куди ти там, блядь, там зі снайперки. Стріляють. О, ну, стоїш на початку, чувак. Ага. Не попав. Ти тіряйся в кукурудзу. Пішли, нам десь тут нагору треба. Цікаво. Біжуть сюди, давай їх просто тут закриємо. Вони сюди біжуть. Вони щось там чудять собі. Двоє, бачу двох. Зламав одного. Мене зламали. Зразу Ричард прижимає. Вліво пішов один. В спині в нас? На спині, ні? Чи да? Погано. Над нами. Погано стоїмо. Аби тут нагору піднятися.
Десь у нас там за тим на дворі. Це ми вже в цьому тавері, так? Да? Угу. Угу. Там в сусідній кімнаті, ми зрозуміємо, там боти стоять. У нас ось тут двері, і ось тут двері. Ну і знизу, напевно, що може бути. А нам треба нагору. Нагору ми можемо в сусідній кімнаті не собі піднятися. Тільки що. Блять, в кінці всі взяли снайперки і просто кімпірять сидять, капець. Хай. Блять, заїбуть, блять. Що, пішли на зіпку? Але нас, конечно, можуть прийняти. Ні, нормально. Камера хай живе, та. Камеру стріляєш. Рельку в'їбав. Це хайтер лут. Дайте хоч принтик якийсь цікавий. Десь там війна йде. А де є тут люди? Бачив, що люди, які якось далі проходили. Чи на зіпку, чи куди. Ти пройшов, так? Так, я прийшов. Тут статуси. В кожній кімнаті розглядається. Десь на кришу впав той, чуєш? Ти що спробуємо ногу десь знайти шлях нагору піднятися? Я знаю, що тут десь є шлях нагору піднятися. Якась стороння сітка, чи я хто знає, що це. От нагору має бути десь. Це головна, да? Це головний вихід, а? Не, ну тут, конечно, круто, дай боже. Жалко, що тут ніякі пастки не можна робити. Знаєш, типа ти там десь залутав, там розтяжечку якусь поклав.
12 хвилин, вже сюди ніхто не прийде. Тут лутай, не перелутай всякого. Ну, дай дивись, що тут може спавнитися. Що то було? Когось же там нокнув. Та в мене лагає, коли ці шари, блядь, на мене їдять. Десь звідти десь. На брічі досі війна якась йде. Пішли воювати. Останній хлібів. Це сумно. Це за штурмова пушка, я таку ніколи в житті не чув. Иди нахуй. Ай. Без регенщитов Пошли нахуй. Там що, люди на горах сидять, чи що? Серйозно? Переді мною, коп. Бачу одного. Як ти заліз туди? Ось тут сходи є. Означай де? Помітив. От, у тебе... А, вмічать де? От стоїть. І тупо стоїть АФК. Прицілься з пістолета. Коли готов скажеш. Я промазав. Ти промазав. Промазав. Ну я його дрюкнув і ти дрюкнув. Він кудись туди пішов. Що його пушити з пістолетом? А він... Зліва дим кинули. 2 дима кинули. Давай на город. На хай-граунд. Да я упал. Возле меня. Нокнул его. Иди сюда, мой перчик. Как тебе игра? Последний раз на сервере крысил сидел. Спокойной ночи. Петушара, що в тебе цікавого було? Патрони. Щось фігню залутав. Патрони, shield recharge. Бать, він патронів себе набрав, як останній забіг. От! Єбать! О, подивись, якою зброєю вони грають. На, просто скрину. Drop to ground. Єбать, це шо, блядь? Забирай на. Угу. Ззаді нас дрон на якогось загрився. От там десь на якогось дрон загрився, на когось. Бачиш, він червоний літає.
тебе ж є ключ від хатчика, правильно? Ми входимо через хатчик в останній раз. Ну, я ж тобі кидав, є. Та, мене є. Тут ще труп один лежить. Found the knocked out raider. There. Диви, Десь туди агриться ще на червоне. в тому будинку десь щось було. Бо бачиш, що агриться. На той будинок агриться. Ось отам війна йде з того боку. А в тебе є хеві патрони, може? З нього взяв. Так, є. Кинь, будь ласка. 35 секунд. Some heavy ammo. Over here. Їбать, я таких пушок ще не бачив, нахуй. Прицілами. Да. Десь знайшов, хлопчик. Десь знайшов, блядь. В гру, блядь, та і грає. На повний хуй. Я не думаю. Ну а як він взяв оцю Десь снайперку? знайшов. Люди знаходять фіолетові речі. Ну, не рідко, але знаходять і фіолетові речі, і які хочеш речі. А, Broken Weapon пише. По кому, де? Дай мітку. По дрону. Я не можу з цієї зброї стріляти. А чо, що не так з нею? Чуєш, а то не чувак? Ні, не чувак. А, вона зламалась чи що? Що він помер, так? По тобі хтось стрільнув, так? Угу. А звідки? Бачу. Ей, бу, блядь. Десь звідти. Over there. Так. Що ще у тебе цікавого є? А, ну тут якась ППшка. І все. От подивитися. Let's go to the Red Lakes hatch. От, якщо подивитися кого, от є оцей будинок, By the control tower. Тауер, бачиш, так? Я тобі скажу, що я туди і так не зможу нічого дати, бо пушка та зламана. Я зрозумів, ну по мені. Я просто тобі скинув хоч сказати, що яка є це. An arc orbiter is en route. The safe От дивись, window бачиш is оцей closing. тавер? You have 10 Ти minutes to залазиш return на to the кришу, launcher. I а repeat, потім 10 дропаєшся на оцей балкон. Up there. І отам на тому балконі дуже гарний лук. А от тільки як забратися? Ми помрем, де той дрон світить, блядь. Де? От бач, куди червоним світить дрон. Де? Чи? Помрем, да? У нас 11 хвилин лишилось, блядь. Скільки? 11. Що 11? Ну, до закриття Я не серверів. бачу сенсу взагалі виходити з цієї катки. Просто вже до кінця. Страх, текстури. Я ще дроника збив. Ну отут при Let's head home at the water treatment Пішли, elevator. вон там 120 хвилин до виходу, може там типи вже там десь сидять.
я ту пушку розібрав нахуй, бо вона вже поламана, блядь, пизду. Викинув, бо в мене перегруз був. Що я? Ну вони десь сюди насвічували ті дрони. Той бік. Нет! Що там, блядь? Ти чуть не впав? Впав. Всередині хтось є чи що? Хтось щось ламав? Чи почулось? Ти не ламав нічого? Я нічого не ламав, а ти теж почув, да, що хтось? Та. Пішли за тим, подивимось. Ні, дивись, там ще павук не загрився. Ага. А вже на нас загрився. Ще один до нас йде. Звісно, ми може собі і вигадуємо, може тут нікого нема. Ми точно знаємо, що хтось є, якщо хтось визове вихід, виключить вихід, ну там 50 секунд, тому що там. Наступний який вихід? Тільки вгорі. Head home at the North Complex elevator. Викликав. Наш. Okay, security here. I got your call. Stand by. I'm sending the elevator. Як міні-гра. Непогано. Повну версію компанії би пограв. А ти думаєш, ми встигнемо? 9 секунд залишили. Дивись. Ракета яка. Не. Я його встиг. Дивись. All raiders. Запускай. Можна, 5 minutes можна. left. Запускай, я тут. I repeat, 5 minutes. Савчики вийшли, але нахуя, блядь, питання. Я не знаю, тобі захотілося написати. Ай, блядь. Ну да, ми вийшли, і що? Континує. А що, 15 рівень максимальний, да? Що? 15 рівень максимальний? А ні. Цікаво, ми ще один встигаємо чи ні? Реді. А, та ні, не встигаю. Давай, запускай. Чи ти, блядь, очкуєш? Мене крашнуло. Ну, зараз вернешся, натиснеш її запустити, подивимося, я пішов по 50.
А там лавер вже не пускає, ні? Мене вже ні. Я ще плюс 195 очок нав'язав оцих, знаєш, на то, щоб відкривати якісь штучки, не дрючки. Я не думаю, що вони зберуть. Що, ти не думаєш, що вони що? Збережуться. Звісно, що ні, блядь. Блядь. Повірив, що. І що, це все, що ми тут награли, це все? Можна забити? Забудь. Ой, а що ти награв? 20 годин? А ні, ну щось ти награв. Е, Та ні, я би ще пограв, блядь, хулі вони так мало дали часу. В п'ятницю треба було заходити, а не Ну, і в п'ятницю, блядь. Щоб хтось сказав, що хоче в це грати, блядь. Я спитав, мені щось ніхто не відповів. Коли ти спитав? Зранку в мене запитав? Та я не А потім написав ай ні. Що? Ще раз. Добре, зараз. Discord. Да. А Я тобі Discord. написав. Ну, ти мені написав. Ти там мені Да, бо я написав. думав, що гра вийшла. Я думав, що гра вийшла. Ну. І все. Все, що ти написав. Hello Fire, Ark Riders Playtest, і знову leave in your library, і все. І більше нічого, і що я мав з того поняти? Да. Нічого. Яку п'ятницю ти написав? Ти написав 17-го. Це п'ятниця. А в якій, блядь, вночі? Ввечері, коли я вже нічого не бачу? Ввечері, ну да. Коли я отримав можливість, коли мені дали інвайт, в п'ятницю ввечері, це було о 5-й. То що, вже все? Не можна вже грати? Ти не можеш приєднатися? Не, можна, кажеться. Спробуй, може, запустиш. Тобі ж не пам'ятаєш. Останнє. Може, кажеться. Ну, я запустив. Але що я там запустив, я в душі не їбу. Може не запуститися, може запуститися. А? Ну, сервера офаються через 2 хвилини. Типу. Я не знаю, чи є сенс, чи нема. Напевно, нема. Ну, 90% гравців, яких не так, яких в мене, якесь життя. Ну, мене ще десь запустило в катку. Ну і, блядь, можна помирати, де я тут заспавнився? Десь заспавнився, де? Де я? Head home at the water treatment elevator. Не знаю, на основі цієї гри можна було би зробити якийсь виживач, блядь. Ну чи хтось стріляється, блядь. Єбать. Вона була ще анонсована давним-давно, це чи в 21-му. І там вона виглядала типу повоєнна. Але пройшло скільки років, скільки часу. Ти зразу чувака зустрів? На.
Хорош. Ех. Хлопець теж солоно пустився. Ти ж знаєш, що без зброї в руках ти швидше бігаєш? І швидше бігаєш, і швидше помираєш. А? Кажу, дякую за гру, вже шостий. І тобі дякую. Все, що я до шостої. Окей. Почуємося.
Це вже все, це вже кінець, можна просто виходити і вже забити. На лут, на гру, на все. Добре, чат. Всім гарного дня. Можливо, ще ввечері щось пограємо. Все добре вам.